Доброго ранку всім, колеги. Наше сьогоднішнє засідання ми проводимо офлайн. У нас сьогодні буде засідання складатися з двох частин. Я що пізніше розповім. Перед засіданням, поки ми його ще не відкрили, як завжди, ми пропонуємо ту інформацію, яку би ми хотіли, щоб всі на ринку інформаційному, якщо його можна ринком назвати зараз, у медійній сфері почули останні новини, які ми хотіли би, щоб вони були відомі. Прошу, пані Олена Ніцько. Дякую, пані Оля. Всіх вітаю, вітаю колег. Хочу поінформувати про перебіг наших подій в процесі створення органів співрегулювання. Як ви знаєте, 16 листопада сплив термін граничний подачі заяв до органів співрегулювання, в робочі групи органів співрегулювання. Ми отримали загалом 120 заяв від наших суб'єктів медіа, 58 це заяви були від аудіовізуальних медіа, 47 від аудіальних і 15 заяв ми отримали від онлайн-медіа. Відповідно до закону, ми маємо сформувати робочі групи, склад цих груп 12 осіб. Тобто перед нами буде стояти задача виборів, рейтингового голосування, щоб всі кандидати змогли обрати саме таку дієву, спроможню групу, яка буде потім працювати над кодексом, над статутом і установчими документами. Ми, безумовно, зараз опрацьовуємо всі заяви і на наступному тижні будемо мати файл, в якому будуть зазначатися всі заявники, всі, хто пройшов наше опрацювання, тому що там декілька суб'єктів подалися поза терміном заяв після 16 листопада, а за законом це вже порушення і Національна Рада не має права розглядати такі заяви. Також ми зараз опрацьовуємо можливості провести рейтингове голосування у всіх трьох сферах на початку грудня. Тобто перша декада грудня у нас відбудеться рейтингове голосування. Ми обов'язково будемо повідомляти про це на нашому сайті. Всі заявники, які зазначили свої електронні адреси, також отримають додаткову інформацію, де буде відбуватися голосування, в який спосіб, тобто гайд по рейтинговому голосуванню ми також підготуємо. І ми використовуємо постійно будь-яку можливість нагадати, особливо друкованим медіа, тому що ми дуже багато зареєстрували цих суб'єктів, що ми також очікуємо від них ініціативні заяви на створення органів співрегулювання, переваги органів співрегулювання. Ми неодноразово підкреслювали, це не тільки організації, які будуть працювати над мовними кодексами, над правилами створення, над створення правил поширення інформації, але і ще будуть такі галузеві об'єднання, які зможуть вирішувати і свої якісь проблеми, питання, відстоювати свої загальноіндустріальні інтереси. І тому ще раз закликаємо, чекаємо і рухаємось далі. Всім дякую за увагу. Дякую. Дуже важлива інформація, і створення цих органів очікують і всередині країни, і назовні, тому що це перший такий у Європі фактично приклад такої співпраці регулятора та індустрії. І всі чекають, як це буде працювати. Ми також. Колеги, отже, ми сьогодні проведемо засідання з двох частин. Спочатку ми проведемо той конкурс, який вже був оголошений на заміщення вільних каналів в Зеонбуді, в МХ1, 2 та 5. А друга частина – це вирішення тих питань і голосування тих рішень, які ми
підготували для голосування на сьогодні. Приблизно о 13-й годині. Як завжди, ми спочатку розглянемо питання, де представники ліцензіатів прийдуть до нас, чи підключаться від наших представників в регіонах, а потім підемо по порядку. Це для тих, хто слухає, щоб розуміли, коли кому приходите. Сподіваємося дотримуватися хронометражу і регламенту. Отже, у нас є кворум. Ми зараз можемо проголосувати за відкриття нашого засідання. Будь ласка, прошу. Дякую. Порядок денний за основу. Хто за? Якісь зміни, доповнення до порядку денного? Нічого в нас немає цього разу. Так, тоді прошу проголосувати за затвердження нашого порядку денного. Дякую. Тепер ми перейдемо до першого нашого питання – проведення конкурсу. Багато колег планує працювати в телепросторі. Сьогодні представники всіх кандидатів тут. І, напевно, варто попросити колег зайти до нас, до зали. І тут для вас є зручні місця. Немає тепла, але місця є. Тут тепліше, ми надихали. Заходьте всі. Прошу, тут колеги, знаходьте собі зручні місця. Доброго ранку. Тут. Ага, задоволені, дякую. Да? Ага. А, так це ж програма. Колеги, доброго ранку. Вибачте ще раз за, так би мовити, незручності з температурою, але ми також, як сказати, намагаємося цю проблему побороти. Ми тут приміщення ділимо з іншими структурами, від яких це все залежить. Сподіваємося, що ми оперативно будемо працювати, тому ніхто не замерзне. Отже, дякую, колеги, що ви завітали. Ми отримали презентації, по-моєму, від усіх, так? Від усіх? Всі презентації? Крім однієї. Крім однієї? А хтось буде без презентації, ну, не побачимо, будемо розглядати. А зараз попрошу Олега Миколаївича Черниша розповісти, що саме сьогодні у нас на порядку денному. Дякую, Ольга Володимировна. Вітаю всіх присутніх. 25 липня компанія «Зеон Буд» звернулася до нас, що є 6 вільних місць в першому, другому та п'ятому мультиплексах. У відповідності до закону про медіа Національна рада повинна в 30-денний термін оголосити конкурс, що було зроблено 10 серпня. Сьогодні ми підбиваємо підсумки конкурсу. Ми не ставили якихось таких дуже важких конкурсних умов в частині змістовних характеристик мовлення програмної концепції. Була вимога, щоб обсяг національного продукту має становити не менше 60% загального тижневого обсягу мовлення і здійснювати мовлення без ретрансляції програм інших суб'єктів у сфері медіа. Граничний термін був визначений 12 жовтня 2023 року. Ми отримали 9 заявок, всі були допущені до конкурсу, і зараз саме ми підбиваємо підсумки конкурсу. Дякую. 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 Колеги, ми будемо в такому порядку робити. Ви слухаємо, у нас є 3 мультиплекси, як відомо. До кожного є свої претенденти. Ми по порядку отримання нами мультиплексів. Так, але в мультиплексах розміщені кандидати в тому порядку, в якому були отримані нами документи. Це не означає, що хтось перший, хтось останній. Це означає лише порядок, який був, ну,
для справедливості, щоб не по алфавіту, не ще з якоїсь, а як подавалися, так ми і будемо пропонувати в такому порядку виступити. І потім ми прослухаємо по всіх мультиплексах, потім ми зробимо невеличку перерву, порадимося і повернемося до голосування. Ось такий порядок. Будемо дотримуватися таких оперативних вимог до нашої роботи. Отже, переходимо одразу ж до емікса першого. Там у нас на конкурс одна програма, і туди подалася одна компанія. Це товариство Vision 4, логотип Bigoudi. І я попрошу представників цієї компанії показати нам свою презентацію, розповісти. Ми маємо презентацію у відео, напевно, так? Пане Ярославе, вітаю. Доброго ранку, вас. Шановні. Доброго ранку. Члени. Зараз ми тоді... Я би почав з вашого дозволу. Прошу. З презентації безпосередньо. Та? Це так. Канал Bigoudi. Ну, по-перше, хочеться подякувати за ту можливість, яку рік тому була надана членам Міністради на тимчасове мовлення. Та ми вже майже рік мовимо на частоті. Канал фокусований на серіальне виробництво, та, як національне, так і закупне. Є багато франшиз уже відомих, які працюють багато років в Україні. От, власне, пройшовши цей шлях, хочеться, щоб канал Bigoudi продовжив мовлення уже з ліцензією та довготривалою, спокійною, яка не залежить там від якихось ситуативних рішень. От є стала історія стосунків з Онбудом. В принципі, у нас немає там з ними жодних якихось розходжень. Ну, фінансово в тому числі, та, це одне з найважливіших питань. От, тому прошу презентацію каналу. Зустрічай телеканал Bigoudi. Це телеканал для жінок, що прагнуть гармонії, турботи та відпочинку. Романтичні почуття, яскраві емоції та життєві історії. Тільки найкращі мелодраматичні серіали. Палаюча пристрасть, справжнє кохання та неймовірні повороти долі разом із улюбленими героями. Ток-шоу про правдиві та зворушливі історії з нашого життя. Підтримка, турбота, натхнення та безпека. Все це для тебе, для відпочинку, для життя. Твій улюблений телеканал Bigoudi. Бережи себе. Бачите, як позитивно, тепло в такий холодний день починаємо засідання. Колеги, кому незручно там крутити головою, можна сісти там, будь ласка. Тому що в нас, на жаль, немає так багато екранів, як би ми хотіли. Дякую. Прошу далі. Чи ви ще хотіли щось додати? В цілому, я думаю, канал передає дуже якісно свою тональність. Саме таким він і є. Ну, чекаю на питання, якщо є. Будь ласка, колеги, в кого є питання до цього каналу? Прошу. На відеопрезентації, я, здається, побачив програму «Говорить Україна». Це не та, що раніше виходила на телеканалі «Україна»? Це саме та, що виходила раніше. Це не «Говорить вся країна», а «Говорить Україна». Ну, медіагрупа «Україна» в свій час розпродала бібліотеку свою минулого року. Та? Угу. От, присутні тут компанії взяли участь там в придбанні прав на дистрибуцію. От, це, ну, там величезна бібліотека. Вони ж майже 8 років, здається, виробляли програму, чи 10. А вона тепер називається «Говорить вся Україна», здається. Це так, два окремих проєкти. А це два окремих? Нова – це «Говорить вся країна», це зрозуміло, а то «Говорить та. Україна». Угу. А, це куплено. Зрозуміло. Ну, канал не може бути 100% прем'єрним, та є ж і бібліотечний фонд, який зможе. Ні, просто цікаво було. Ви всі купили всі сезони? Всі, абсолютно. Mm-hmm. Ну, перегляньте їх на всякий випадок. Ах, там багато є неактуальних. Та. Це раз, а по-друге, там були питання навіть такі, знаєте, етичного плану. Вони завжди є. Та, то я дуже прошу вас переглянути потім. Колеги, ще які питання до Bigoudi? Все нормально? Ну, я Валентин. Ні, я просто хотів сказати, що канал, ну, відомий, працює, тому... Ну... Нема питань. Да, дякую. У нього історично до нього питань не було. Я не його цільовою, але ми але по нього знаємо. Да? Дружина також ні, пробачте. Але він є, і до нього, звичайно, було претензії, тому все окей.
Чому? Бачите, у нас вже тут дискусія, хто кому актуальні пристрасті, кому ні. Так, взагалі тут до іджизму зараз докотимося. Все, стоп. Дякуємо, пане Ярослав. Дякуємо. Так, у нас по MX першому вже немає претендентів, тому ми перейдемо до MX другого. MX 2 має скільки у нас тут каналів? 5 претендентів має. 6 претендентів у нас і 5 каналів. Що я сьогодні з цифрами, у мене щось не так. Вибачте. Хотілося б 5. Прошу. 6 і 4, так. Так, у мене просто якась така табличка. Окей. Колеги, будемо, як я і сказала, слухати всіх в тому порядку, в якому ми отримали документи. Першими ми мали папери від і погодили від товариства Content Management Group, це Луцьк-Волинської області, логотип «Конкурент». І у нас є представники. Так, будь ласка, прошу до мікрофона. І, доброго дня. Назвіться нам усім, хто ви. Мене звати Олександра Куртєєва, я директорка телеканалу «Конкурент ТВ». Дякую. Будь ласка, тоді у вас є презентація? Так, у нас є відеопрезентація. Давайте ми її включимо. Прошу, якщо ви хочете говорити довільно в вашому, як ви хочете. Вас вітає телеканал «Конкурент ТВ», український цілодобовий канал загальної тематики. 5 серпня 2021 року Національна рада з питань телебачення та радіомовлення видала телеканалу «Конкурент ТВ» ліцензію на мовлення в кабельній мережі. Телеканал відразу вийшов на екрани волинян, а з початком повномасштабного вторгнення телеканал отримав дозвіл на тимчасове мовлення у цифровому стандарті DVB-T2 у Волинській області. Відтоді «Конкурент ТВ» тримає інформаційний фронт у боротьбі із російською пропагандою та своєю працею наближає нашу перемогу. Сьогодні ж «Конкурент ТВ» транслюється у Т2 у Волинській області, у кабельних мережах, на IPTV-платформах «Мегого», «Світ ТВ», «Київстар», «Водафон ТВ», «ЮТВ». А проєкти «Конкурент ТВ» транслюють регіональні канали інших областей, беручи їх на платформі «Media Change Ukraine». Та за 2 роки існування у компанії не було порушень. За останній рік невпинної роботи рейтинг телеканалу зріс, що говорить про довіру глядача. Так, за даними агенції соціального аналізу «Соціум-21», яка провела опитування на замовлення телеканалу у травні, 40,7% опитаних волинян є глядачами «Конкурент ТВ». За рік аудиторія телеканалу на платформі YouTube зросла із 10 тисяч до 127 тисяч підписників. Також за останній рік розширилась аудиторія та географія глядача та вийшла за межі регіону, про що свідчать аналітичні дані. Найбільше глядачів, які дивилися телеканал «Конкурент ТВ» за останній рік з Києва та Київської області. На 2-му місці – Львів та Львівська область. На 3-му – Дніпропетровська область з містом Дніпро. Сьогодні команда «Конкурент ТВ» прагне створити національний телеканал та отримати ліцензію на мовлення. Нове програмне наповнення передбачає подачу новин у інформаційних щогодинних блоках, новини України та світу, новини економіки, новини спорту, публіцистичні програми та програми суспільно-політичного напрямку, корисні сюжети та документальні фільми про російську агресію, громадський спротив на окупованих територіях. Цикл програм спрямований надати психологічну підтримку військовим, їхнім сім'ям, історичні хроніки. Крім того, глядачу пропонується інформація про погоду та курс валют. Сьогодні ж телеканал підписав договори із багатьма ютуб-авторами та кінокомпаніями, такими як Fresh Production, розширюючи спектр цікавого та різноманітного контенту у ефірі «Конкурент ТВ». А частка національного продукту не менше 60%. Української мови в ефірі – 100%. Також розроблений проєкт нової студії та готовий до реалізації після отримання ліцензії.
Концепція передбачає відкритий студійний простір, що дає змогу задіювати в кадрі все приміщення та запрошувати у студію відразу декількох спікерів. Команда телеканалу дякує за увагу. Прошу. Дякую. Ну, власне, сьогодні, коли ми мовимо вже майже як мовник, ми 2 роки, і зарекомендували себе як компанію, яка не мала порушень, яка завоювала довіру та власну аудиторію, і хоче, прагне сьогодні рости, і, звісно, це як нова сходинка для нашого розвитку, це ліцензія на мовлення, національне мовлення. Якщо у вас є питання, я буду вдячна відповісти. Колеги, питання я є? Трішки нервуюсь, хвилююсь. Не нервуйтеся, вже не треба нерватися. Не нервуйтеся. Скажіть, будь ласка, це ви, що ви робите зараз нову студію вже, да? Ну, в нас є проєкт. Проєкт вже повністю погоджений. В нас є кошти на це, передбачені на цей проєкт. І, звісно, в разі отримання ліцензії ми готові його реалізовувати. Це студія у Луцьку, у Києві? Ні, це студія у Києві. Ви робите студію в Києві? Ми плануємо її. Вона наразі в планах, тому що ми на сьогодні ми не знаємо, яка наша доля. Хоч буде. Місце знайшли вже? Чи? Ну, в нас є напрацювання. В нас є напрацювання і з приводу команди, і з приводу місця. Ну, тобто ми підійшли до цього ґрунтовно, тому що маємо все ж таки надію. А ви знаєте, скільки місячна плата в мережі ЗМ буде? Звісно. І ми... у вас такі кошти є? В нас є всі цифри, ми спілкуємося, я знайома з керівництвом Зонбуду, і перед тим, як приймати рішення, звісно, ми маємо всю математику для телеканалу на ближчі роки. Ви зараз же мовили по тимчасовому дозволу в Міксі 5-му. Ми ще мовимо до 23 грудня. До 23 грудня. Ми там оголосили конкурс. Ви ми також подали документи. Подали документи. Так. Якщо не станете переможцями тут, то будете брати участь там, так? Ми будемо і там, і там брати участь. Ні, ви берете і там, значить. Це добре, що ви так. Дякую. Дякую. Колеги, ще які питання, будь ласка? Так, я хотів запитати, а який програмний продукт, який контент ви плануєте додавати для того, щоб бути цікавими на національному рівні? Тому що ви переважно говорили про те, що ви вже робите, і дійсно, ну, довіра волинян і ступінь телепереглядів і в Ютубі переглядів, але для національного рівня що ви плануєте? Так як ми заявили себе, хочемо заявити себе як канал загальної тематики, ми хочемо дещо розширити нашу аудиторію, щоб повністю задовільняти потреби аудиторії. Це будуть і інформаційні передачі, це будуть і історичні хроніки, це будуть і документальні фільми, також це буде якийсь розважальний контент, ну, відповідно до дня і цього дня. А ви сказали, що ви знаєте всю математику. Ну, це добре, але ще треба знати і свою, так би мовити, спроможність цю математику забезпечувати. То хотілося б дізнатися, на що ви розраховуєте. Я з вашого дозволу надам слово нашому юристу. Звичайно. Він просто детальніше більше. Так, добре, дякую. Сказати. Доброго Прошу. Дня, дякую всім. Звати мене Валентин Хаймик, юрист телеканалу. На сьогоднішній день з приводу математики, з приводу тих фінансових можливостей, ну, як вже сказала Олександра, на сьогоднішній день ми частину покриваємо за рахунок реклами, за рахунок спонсорів, але в разі виграшу ліцензії ми вже маємо попередньо підписаний протокол про наміри з інвестором, з інвестиційним фондом, який готовий вкладати в розвиток телеканалу, і за рахунок цього ми також будемо залучати додаткові кошти, і відповідно вже будемо реалізовувати будівництво і студії, і додаткових, скажімо так, набирати персонал і запускати телеканал повністю. Можна дізнатися, що це за чарівний фонд? Ну, скажімо так, ми співпрацюємо, називається компанія з управління активами «Акстон». Якщо, ну, в мене є з собою там підписаний цей протокол, то, в принципі, можу його представити, якщо потрібно. А зараз хто фінансує частково? Зараз частково ми маємо, як я вже сказав, надходження від реклами, частково засновники є, спонсори деякі, які
ну, скажімо так, також дають фінансову можливість. Ну, тобто ці ресурси, які були заявлені при попередньому конкурсі на ліцензію. Тобто, ну, якщо зауважили, якщо Олександра, на сьогоднішній день жодних фінансових проблем з приводу мовлення в нас не було, і якби немає на сьогоднішній день ніяких таких обставин, які б передбачали, що ми не зможемо фінансово, скажімо так, потягнути цей проект. Колеги, у кого ще які є питання? Немає ні в кого? Все зрозуміло? Дякую. Спасибі вам. Прошу сідати. Тупним. Дякую вам. Дякую, так. Дякую, пан Олександр. Наступний канал – товариство телеканал СТБ, логотип «Твій серіал». Прошу, хто у нас є, пан Олександр Богуцький і пані… Аліна Павленко. Добрий Дуже день. Приємно, прошу до слова. Добрий день, пані панове, добрий день, шановні члени Національної ради. Я є програмний директор каналу «Твій серіал». І якщо ви не проти, я трошки розкажу буквально 2-3 речення про канал, про його ідею, і ми теж покажемо відеоматеріал, який ми для вас підготували. Отже, почати я хотіла з того, що мовлення вже розпочато. 16 жовтня ми вийшли в ефір. І канал було створено як відповідь на запит, який ми зараз бачаємо в нашому воєнному середовищі. Запит від глядачок, від жінки на класичну мелодраму, на тренд, якому є інтерес до детективів, і цей інтерес зростає. Ми намагалися знайти пояснення особливостям цього перегляду, да, такого воєнного перегляду, і вбачаємо це в потребі глядачок шукати емоційну опору і спиратися на історії, в яких відновлюється справедливість, в яких перемагає кохання. Отже, коли створення каналу «Твій серіал» в першу чергу відповідала саме на цей запит, на запит допомогти нашій жінці впоратися з емоційним виснаженням, допомогти нашій жінці існувати в сучасних викликах. З іншого боку, ми маємо такий запит, да, ми наблюдаємо інтерес до контенту і у нас величезна бібліотека. Отже, ми завжди хотіли знайти і шукаємо, і продовжуємо шукати різні шляхи доставки нашого контенту до нашого глядача. Крім того, у нас була думка, що необхідно створювати альтернативу трендам перегляду в мережі російських серіалів, які, на жаль, існують, і ми це знаємо. От, і будь-яка альтернатива україномовна, українських серіалів, українського контенту, вона буде перетягати глядача на нашу сторону. Ну і з точки зору, що жіноча аудиторія завжди цікава для рекламодавців, це у нас теж такий новий плацдарм для співпраці із провайдерами, із платформами і з рекламодавцями. Щодо сітки каналу і програмного наповнення, то в принципі у нас розроблена, контентом наповнена мінімум на один рік. Ключові лінійки складаються з легендарних детективних історій, таких як «Історія одного злочину» або «Агенти справедливості». В праймі лінійка українських серіалів на кшталт «І будуть люди», «Кава з кардамоном». Також в наявності українські серіали про кохання, про родину, про любов, про дітей, які мають надихати нашу жінку, які мають повертати впевненість та надію. Канал мовить, отже, з дня отримання ліцензії ми готові сплачувати за розповсюдження, поповнювати бюджет і наближати нашу перемогу можливостями нашого фронту. От. Ну і щоб вам передати настрій каналу і трошки сформувати очікування контентного наповнення, ми підготували для вас відеоролик. Будь ласка, ознайомтесь. Став час твого серіалу. Твій серіал – це коли про твої цінності. Твій серіал – це коли твоєю рідною мовою. Твій серіал – це коли твої почуття розуміють. На тебе чекає більше 60% національного продукту. Чого ти хочеш насправді? Це визначні українські історії та легендарні українські детективи. Це наші улюблені герої, наші традиції та наше культурне майбутнє. Я нічого не боюся. Почуття знайомі кожному. Чинки, що надихають. Мені здається, що це все так ненадовго. І розвіється, як сон. Думаєш, ми зможемо бути щасливими?
твій серіал завжди на твоїй хвилі. Я зрозумів, що найголовніше в моєму житті – це ти. Твій серіал – це твоя історія та твій вибір. Їдеш? Їду. Зі мною? Жінки мають самі обирати, як їм жити. Готовий бути зі мною? Обирай наше. Вмикай твій серіал. Обіцяю, що ніколи не зникне з мого життя. Дякую за увагу. Якщо є питання, то я готова відповісти. Добре, дякуємо. Колеги, питання, будь ласка, до... Аліна, скажіть, будь ласка, а чому ви подалися і в другий мультиплекс, і в п'ятий мультиплекс? Ну, подалися, аби збільшити наші шанси. Якщо буде другий, в п'ятий не підемо. Дякую. Ви зі Львова, ні? Чому? Так спитала просто. Київ. А можна запитати серіали, що саме за серіали? Це ми так дещо знайомі бачили. Що це за серіали? Українського виробництва? Хто вони такі? Українське виробництво мінімум 60%. Наразі сітка на 100% серіалів українського виробництва. Це частина серіалів ТРК України, «Агенти справедливості», «Історія одного злочина». Це великі проекти, там 8-10 сезонів по 400 серій. Це наші серіали «Бібліотека СТБ». Ну, з таких самих знакових «Кава з кардамонами» будуть люди, але є і «Загадка для Анни», «Дочки мачухи». Ну, це все лінійки СТБ. «Виходьте без дзвінка», «Реальна містика» також що планується на цьому каналі. Угу. Я назвала щось знайоме. Так, звичайно, так. Я згадую, частина каналу «Україна». Так, ви теж купили собі бібліотеку, так? Трохи є. Я сподіваюся, що жінкам для підтримки треба не лише кохання, бо жінки – це не тільки про любов, правда? У вас там багато і іншого контенту. Є. Тому що весь час на тому, що жінки – це заміж, любов і морков, так би мовити. Родина, але діти, це сьогодні це зовсім інша ситуація, мені здається. Та і ваша компанія дуже багато працює в гендерному полі. Але без кохання нікуди. Без кохання і чоловікам важко, і на фронті в першу чергу. Тому я би так. Колеги, які питання ще є? Може, подивилися? Ну, я просто почув про рекламні, да, тобто модель заробітку – це реклама. Чи ви розумієте, що канал сам себе буде окуповувати, чи це просто як частина великої медіагрупи буде можливість вам існувати також? Тобто бізнес-план врахувався тільки на основі одного каналу, чи всередині, чи ні, з урахуванням всіх? Ні, одного каналу у нас є планова частка, якою ми хочемо досягнути, під яку розраховувалась дохідність, і наша сітка оцінювалась з точки зору привабливості, і привабливості саме для рекламодавців. Тому це додаткова цікавість тільки в тому, що ми бачимо, що рекламодавцю цікава жіноча аудиторія, рекламодавцю цікава широка жіноча аудиторія. От в цьому ми вбачаємо додаткові для нас можливості. Колеги, ще якісь питання є? Немає. Моє побажання таке саме. Будь ласка, переглядайте добре все, що ви купили. Ми намагаємося, ми дуже намагаємося. Це дуже важко, це сотні годин. Безперечно, але знаєте, сьогодні такий час, що люди дуже реагують на якісь тригери, які раніше, в принципі, проходили просто так. Дякую дуже вам, колеги. Все, ми задовольнилися. Спасибі. І тепер прошу... Прошу до слова, знову ж таки, міжнародна комерційна телерадіокомпанія ICTV у нас кандидує третім по порядку. Просто добрий день, представтесь, добрий будь день. Ласка. Мене звати Настя, я директорка телеканалу ICTV та ICTV2. А прізвище яке у вас? Штейнгаус. Воно дуже важко приємно. Ні, не важко, воно але дуже запам'ятовується. Я зі Львова, якщо що. На все, дякую. Уже приготувалися. Так, минулого року ми святкували в країні День Миколая 19 грудня. І як Миколай, шановні члени Національної ради, погодили для глядача запуск телеканалу ICTV2. В цьому році Миколай приходить 6 грудня, і ми зустрічаємося трохи раніше. Ми підготували для вас відео, якщо ви не дивитесь наш телеканал, для того, щоб познайомити вас з нашими успіхами, контентом та настроєм. ICTV2 – телеканал мужньої країни. Народжений у буремні часи, щоб об'єднувати, мотивувати і піднімати настрій українців.
стартував у 2022-му і вже став одним з найкращих. Бо на нас чекали. Бо ми потрібні. Бо з нами ти серед своїх. Встановити істину. Розвінчати ворожу пропаганду. І вирвати у неї жало. Наше щоденне завдання. ICTV-2 – це історії про небайдужих. Це персонажі, які наслідують справжніх героїв. Вони готові на все заради своїх. Рухаємось. ICTV-2 – це мотивуючі серіали. Це кіновиробництво, яке працює. Це робочі місця і податки. Гумор сьогодні – це зброя, необхідна кожному. І тому «Дизель-шоу» незмінно в трійці найкращих розважальних програм. ICTV-2 веде літопис героїчного спротиву. Документує, свідчить, звинувачує. ICTV-2 міцнішає день у день. Адже рівняється на героїв минулого і сучасного. Йти до перемоги разом з найкращими у світі глядачами. Бути серед своїх на ICTV-2. Дякую. Дякую, колеги. Питання, будь ласка, до пані Насті. Ви вже в ефірі, як ведеться там, як цифри, що вас підбадьорює до того, щоб продовжувати діяльність? Цифри чудові. За цей рік ми виросли до третьої кнопки, так як це називається в телебізнесі. Ми займаємо третю ланку після наших сестринських телеканалів СТБ та Новий канал. Це за комерційну аудиторію. За загальну аудиторію 4+, ми навіть на другому місці. Ми зростаємо, ми бачимо перед собою перспективи з точки зору саме охоплення, тому що з'явитися в ефірі і щоб тебе знайшов глядач – це час, певний час, тому ми над цим працюємо. Ну, а головне для нас – те, що нас мотивує як людей, те, що ми справді віримо, що бути серед своїх – це дуже важливо. І оце об'єднання людей в країні, в якій все непросто, здається нам дуже важливим такою візією для всього телеконтенту, для телеканалу, для того, щоб рухатися вперед і все було разом краще не тільки в минулому, але й в майбутньому. Питання. У вас питання? У мене не питання, у мене відповідь на вашу фразу. Не знаю, як колеги, але наш відділ моніторингу вас дивиться. Чудово. Порушень не зафіксовано. Дякую. Це відповідь мені? Кому? Ні. А, чи не знає? Ще як. Контролюємо. Приходьте. Ми готуємо нові прем'єри, тому в наступному році буде цікаво. Дякуємо, колеги. А у вас переважно чоловіча аудиторія, да, Анастасія? Ну, дивіться, насправді в нас 50 на 50, тобто, як я кажу, ми працюємо не для чоловіків, а в першу чергу для чоловіків, а вже в другу для жінок. Тобто 45% наших глядачів – це глядачки, які просто дивляться маскулинний контент, вони хочуть дивитися не тільки про кохання, але й про справедливість, розслідування, документальні фільми, або навіть голівудські хіти з лисими сексуальними чоловіками теж приваблюють жінок, тому десь 50 на 50. Але, звичайно, фокус, перший наш фокус на чоловічій аудиторії. Колеги, ще які питання, до речі? Все зрозуміло? Дякую. Дякую вам. Дякую. Прошу. Тишина в тих танкових військах. Колеги, наступний кандидат товариства «Хмарочос Медіа». Хто буде представляти? Да, прошу. Доброго дня. Добрий ще день. Раз. Аліна Павленко, офіційний представник каналу «ОЦЕ» сьогодні. Я розкажу, якщо ви не заперечуєте, теж пару речень вже про знайомого вам гравця українського телевізійного ринку і так само підготували відеоролик. Отже,
За роки свого існування канал ОЦТБ добре знайомий. Він зарекомендував себе як джерело національних улюблених хітів, як джерело гарного настрою. Після виходу в цифрі весною поточного року частка каналу збільшилась вчетверо. Ми хочемо подякувати за надану можливість, за тимчасовий дозвіл. Ми побачили ефективність цього рішення, ми побачили відгук від глядача. Для нас це дуже важливо. Цієї осені в розпал сезону, телевізійного сезону, канал потрапляв у топ-10 каналів телевізійного ринку України. Для нас це, ну, дуже такий потужний знак. Оце про, це про улюблене з тобою, це про відволіктися, це про емоційний відпочинок, який зараз необхіден не так, як на твоєму серіалі «Кіт для жінок», а більш для широкої аудиторії. Вона на каналі більш молода і наполовину чоловіча. З точки зору контенту, у нас не менш ніж 60% національного продукту, він складається на 100% з національних хітів, і також зарубіжні лінійки серіальні, всім добре відомі, на кшталт «Альфа», «Комісара Рекса» або наступного року «CSI» також будуть ці канали. От. Ну і, будь ласка, ролик, аби ви відчули настрій каналу. Вмикай «Оце тебе» – канал для поціновувачів українського контенту. На тебе чекає більше 60% національних проєктів, які стали 100% народними улюбленцями. Розкривай таємниці та вирушай до неймовірних пригод разом з відомими детективами. Ми знайдемо його. Я проникну до м'ясокомбінатів і дізнаюся, з чого готують ковбасу. Щоб афористом був. Та вражайся під найемоційніші шоу. Сьогодні моя ревізія почнеться дуже несподівано. Заперечення є? Не приймаються. Надихайся. Будеш справжня красуня. Смакуй та вдосконалюй свою українську з улюбленими зірками. Так? Багатий краще, ніж язикатий. І це, на жаль, неправильна відповідь. Але вона правдива. Оце тебе вже увійшов до топ-10 каналів. Тож, приєднуйся до нашої великої родини. Думаю, ви мене полюбите і терпітимете, поки я буду тут. Ми розуміємо важливість кожного моменту у сучасному житті. Він хоче говорити з президентом. Тому наш контент – ваша можливість відволіктися від стресу під цікаві українські продукти. Ревізор рекомендує! Оце тебе! Улюблене завжди з тобою! Дякую. Ви сказали, що наполовину чоловіча, а наполовину яка? Жіноча. Ну, він більш універсальний. Склянка тому, наполовину порожня чи наполовину? Ні, аудиторія каналу більш універсальна, тому що додаються вже контент, який є з гумором, який з якимось екшеном. Це завжди розширює аудиторію в сторону чоловіків. От. Ну, і у нас а жінки не з гумором і з екшеном? Також, але якщо їм буде вибір вибрати, наприклад, детектив екшен або детектив з якоюсь там історією кохання вплетеною, то вони виберуть з коханням, а чоловіки виберуть з екшеном. А я би не вибрала інакше, якщо чесно. Не тому, що я прикра. Тобто це канал для... В принципі, для всіх, загального. Для всіх ми цільову, ядро цільової аудиторії визначаємо, скоріше, як 18-34. Ми плюс же. Не для мене. Жаль. А, колеги, які питання є? Кілька каналів від одної компанії, ви фінансово твердо стоїте на ногах і все це зможете потягти. Так, ну, по-перше, взагалі, оце вже... Чомусь Олександр сміється, я не знаю, чому. А може, якщо можна, щось ви нас насмішили. Я спочатку думав, що коли Лисо, значить, то Ярослав ще щось скаже. Дивіться, я насамперед справді хотів би подякувати Нацраді за рішення минулого року, тому що економічна ситуація в країні, м'яко кажучи, не найкраща. І ясно, що якщо там чесно подивитися, то ми побачимо, що в ефірі є оце багато архіву.
то можливість і тимчасовий дозвіл на мовлення дозволив нам отримати більше коштів на ринку, який стає на ноги. І це водночас не тільки хороша новина для нас, але й ми недавно говорили з компаніями, які наважились розмістити рекламу в цей непростий час. Всі вони вийшли на рівень продажів вже довоєнних, а частина, тобто телевізійна реклама працює. Тепер тільки питання в тому, а чи наповнимо ми телевізійний ринок достатньою кількістю українського контенту. І дуже важливо розуміти, що, як, наприклад, канал ОЦЕ дає можливість отримувати кошти, які потім можна інвестувати в нові серіали, які, знову ж таки, за якийсь час потраплять на канал ОЦЕ. Тобто постаратися зробити таку лінійку, скажімо так, якісного використання українського контенту. І це не говорить, що один канал там більш цінний чи менш цінний. Люди теж почали дивитись телевізор трошки менше. Якщо там раніше дивились 4-4,5, безперервне телебачення, то зараз фрагментарне. І тому, по суті, найважливішим завданням є створення контенту. Далі є така історія, що ясно, що є таке очікування, що можна зробити таку програму, що будуть дивитися всі люди. Ні. Тобто можна зробити програми, які будуть дивитися вже трошки менше людей, 1,5%, 2%. І для них теж мають бути канали. От і оце, з нашої точки зору, це дуже гарний канал для створення нових проєктів, які не розраховують на 8-10%, але які не коштують, так як коштують програми за 8-9%. Але це можливість там себе проявити, когось показати. Ну і останнє, ми зараз дуже серйозно думаємо над такою окремою лінійкою, тут таке трохи ті цинічні наша телевізійна мова, але ми дуже хочемо бути таким голосом ветеранів. По нашим оцінкам буде дуже багато людей, які втратили руки чи ноги. Це нова суспільна група, це дуже непросто. І ми хочемо бачити і ведучих, які будуть говорити, що життя продовжується, от є така нова суспільна категорія, що нашим обов'язком є з розумінням ставитись, чому так трапилось, це там. І ясно, що ці програми, вони теж повинні з чогось починатися, кудись розвиватися і йти далі. Такі лінійки в нас будуть на СТБ, але загалом ми хотіли би справді зробити таку екосистему якогось гарного контенту, українського контенту, різного контенту, і сподіватися, що люди всередині цієї екосистеми знайдуть своє. А окремо я, звичайно, хочу подякувати. Ви бачите, що в нас всі керівники каналів жінки. Справді, зараз, в цей непростий час, жінки демонструють дивовижне лідерство. Кузима щось напружився. І старші люди, і люди, скажімо так, поважного віку. Я чекала цього. Дякую, пане Олександре. Про гроші я окремо хочу сказати. Ви, я думала, скажете чи ні наприкінці. Одна з ідей, як з'явився твій серіал, була в тому, що за онбуду потрібні гроші. І державі потрібні гроші. І ідея така, що ми створюємо канали, щоб платити гроші, внески, створювати робочі місця. І я не виключаю, що, можливо, там після перемоги щось там поміняється, будуть потреби в якихось інших каналах, буде якась інша економіка. Дуже важливо, що ясно, що закон про медіа дозволяє рік ніби не виходити в ефір, але мати ліцензію. Я хотів би звернути увагу членів Нацради, що ми вийдемо в ефір в той самий день, найпізніше на другий, з моменту отримання ліцензії, і відповідно будемо здійснювати всі платежі. І це гроші, які потрібні країні. Тому так, ми міцно стоїмо на ногах, і ця міцність – це українська економіка. На щастя, вона починає відновлюватися, і реклама працює, і, можливо, успіх цих компаній надихне інші компанії бути більш сміливими, будувати заводи, виробляти. І в той час, поки там капіталістичні товари скажімо так, трошки злякалися. І, наприклад, в ніші кормів для тварин українська компанія з Вінниці потіснила дуже відомих виробників. Тобто це погано так говорити, але справді
є цілий шанс для тих, хто не боїться, хто готовий ризикувати. Ну, і їм потрібна телевізійна реклама. Дуже росте велике число каналів з'являються, хоча у нас складний час. І, відповідно, очевидно, і конкуренція буде за глядача силитися, тому що, ну, і телебачення традиційне зараз вже трохи старше є. Не хочу казати, що вмирає надія. Є, що воно буде змінюватися. І мені просто цікаво, які ваші відчуття втрапити на поле, де так багато претендентів працювати. Хорошою новиною, що в порівнянні з 2022 роком, в 2023 році загальна тривалість теледивлення виросла. І мені здається, що трошки рано молодь ховає телебачення як традиційний жанр на противагу там тіктоку, якимось іншим речам. Ну, проти вітру, знаєте, важко. А ми не кажемо проти, ми кажемо з. Угу. Тому що кожна пропозиція має свого глядача. І справді існує якийсь такий цикл, ну там, діти курять, потім не курять, потім надають перевагу здоровому способу життя. Ми вважаємо, що ми робимо здорове телебачення. Це телебачення зі змістом, ну і так далі, так далі. Тому не боїмося. Ну, я ще раз повторюю, ми впевнено стоїмо на ногах і вважаємо, що це не є тільки нашою заслугою, це результат співпраці великої кількості людей, в тому числі і індустріальної, тому що нічого би того би не було, якби не було партнерства великих медіагруп, великих телеканалів і держави. У цьому порятунку величезне значення має держава. І в наступному році, до речі, можна буде побачити перші серіальні проекти, зроблені за допомогою держави. Буде цікаво, я думаю, що це теж приведе додаткових глядачів на телебачення. Ну, будемо чекати. Так що хотів би за Аліною ще раз повторити вашу подяку за те, що ви повірили в оце. І оце не підвело. Оце не підвело. Свого часу. Дякую. Взагалі. А, прошу. Так, пане Олександре. У мене до вас було питання, як до досвідченого медіа-менеджера, оскільки я все ж таки більше юрист. Власне, питання було в тому, полягає, що ну, от попередній конкурс, теперішній конкурс дуже активно кандидують, скажімо так, або беруть участь великі, ну, великі медіа-холдинги. І питання було просто в тому, чи не вбачаєте ви ризики в тому, що от в тому числі після війни, після перемоги, от увесь цей обмежений радіочастотний ресурс або спектр, да, як він називається зараз, ну, опиниться знов-таки в руках там в трьох або в чотирьох руках. Дивіться, дуже важливо розуміти, що саме телебачення, якщо взяти за 100% інтересу глядача, давно вже перестало бути 100%. І глядач задовольняє свої потреби в інформації, в художньо-розважальному продукті за допомогою. Двокрапка. Ну, ми вже згадали там оці нові сучасні засоби масової інформації. В цьому сенсі в світі буде декілька монополістів. Це YouTube, Facebook. Ну, і справді монополісти будуть, то вони будуть за океаном. Далі, серед телевізійних каналів, вони вже не дивляться канали. Як це прикро не звучить, хоча ясно, що ми хороші маркетологи, ми інвестуємо в бренди каналів. Але зазвичай люди дивляться програми, люди дивляться серіали. І може бути такий суперфанат 1+1, який завтра опиниться на ICTV. Може бути суперлояліст СТБ, який завтра опиниться на якомусь новому каналі, який запропонує новий серіал з новими акторами. Тому швидка відповідь, не переживаю. Більше того, наскільки я знаю, навіть в мережах цифрових є вільні місця. Недавно був конкурс державного мультиплексу. Я щось не бачив, щоб там черга стояла. Тому ми вважаємо, що було б прикрістю, якщо б в мережі Зеонбуд були канали, на яких може відбуватися дистрибуція українського програмного продукту, за яку будуть сплачувати гроші в державний бюджет України, і буде ноль. І від цього користі нікому не буде.
Якщо потім держава захоче когось в чомусь обмежити, ну дивіться, це привілей держави. Але звичайно, що мені, як ну скажімо так, людина, яка на телебаченні пропрацювала вже понад 30 років, дуже прикро чути, що, наприклад, зараз люди отримують більше інформації з телеграми, ніж з телебачення. Але ну частиною цієї проблеми є справді те, що ну телебачення потребує підтримки, в тому числі і якісної дистрибуції. Ну тому дивіться, я вважаю, що ми не монополісти, що до монополії нам дуже-дуже багато, і вона ніколи не реалізується. Тому що митці створюють контент у всьому світі. А зараз такі технології, що можна дивитися субтитрами, наприклад, і англійською мовою, от на Нетфліксі цього багато. В кожній країні Нетфлікс після приходу покриває 50-60% пропозицій продукту, який споживається. Ні в одній країні світу немає ефірної групи, яка би мала би вже цю увагу телеглядачів. Тому дивіться, може це і прикро, але саме формулювання монополії то вже в 90-ті, коли там був УТ-1, УТ-2 і УТ-3. А зараз, ну просто один з способів розваги проведення часу глядачів, донесення комерційної інформації в вигляді реклами. Отак от. Дякую. Дякую вам. Дякую. Колеги, є ще питання до пана Богуцького? Немає? Спасибі. Дякую. Перепрошую, наступний претендент товариство Vision 1+1, логотип 1+1 Україна. Прошу, пане Ярославе. Ще раз вітаю. Власне, війна, зараза, забрала інформаційне мовлення з каналів. Та? І велика частина людей тимчасово пішла з телебачення, але що далі триває війна, то ця тимчасовість вона затягується і вона може перерости з тимчасовості в стабільність, мабуть. І медіа має велику кількість викликів, та? Бо якісь речі, які розвивалися органічно, вони тривають зараз, ну так, дуже швидко треба приймати рішення, нестандартні рішення. І минулого року вся країна нарешті об'єдналася, та прикро зараз дивитися, що знову починається якесь розколювання. От. Але в медіаіндустрії у нас теж зникли в якийсь момент конкуренти, всі стали партнерами, і в тому числі з присутніми тут групою Starlight Media. Ми робили і робимо багато важливих речей, і що важливо, робимо з приємністю. Миколай приходив не тільки до CTV2, він приходив і до нас, і сподіваюся, цього року прийде. Та, ну, власне, якби минулого року не вистачило мудрості і твердої, сильної позиції Нацраді, та, я думаю, пан Богуцький не звучав би так твердо і впевнено, як він зараз звучав. Бо оцей рік він був складним, непростим, ну, взагалі немає простих періодів, але я думаю, це було одне з наймудріших, хоча не простих юридично, та рішень Нацради дати оці тимчасові дозволи. От. І сьогодні ну, досить просто говорити, ми говоримо про канали, які існують, і ти розумієш їхній ресурс сьогоднішній, та, і, ну, як експерт, як фахівець відчуваєш потенціал майбутній. Та? Тобто ми не прийшли з якимись там новими ідеями, а ми говоримо про ну, конкретні канали, які сьогодні вже працюють і з конкретним наповненням. Дійсно, сьогодні немає каналів, як раніше, з часткою там, 15-20. Та? Якщо програма отримує 10% і більше дивлення, це неймовірний успіх. Якщо канал наближається до десяточки, це вже величезний шалений успіх. Є нішевість, бо глядач стає вибагливим, перебірливим. І якщо ти отримуєш часточку від одинички до двоєчки, то це вже є успіхом. От. Це є в підтримку каналу ОЦ, серіальних та, каналів, які були. Бо оця нішевість, вона, ну, вона показує, що вона працює, та, і на неї є попит, і ми працюємо. Власне, зараз я про канал 1+1 Україна, та, який себе зарекомендував досить сильно. Не займає перші позиції в силу того, що ну, раніше було багато прямоефірного контенту, та, як я сказав, новини були драйвером національних каналів, загальнонаціонального дивлення. Новин немає, на превеликий жаль, та, бо це ну, таке
велике послаблення великих каналів. От. І що далі воно триває, цей процес, то все більше, скажімо так, аудиторія фрагментується і переходить на інші носії. Ну, але з іншого боку, минулого року був прийнятий закон про медіа, та ми з вами всі разом, як учасники українського ринку мультимедійного, розуміємо ці виклики, там регулярно з ними працюємо, того не боїмося там монополій, як Олександр каже, якихось інших речей, бо диверсифікація ну, величезна, і ти би справлявся наздоганяти її. Що року, не знаю, що квартал, з'являються якісь нові можливості, головне бути відкритим до цих можливостей і не боятись ризикувати, особливо в умовах війни. Ну, ми хоч не хочеш, мусимо виживати, виборюватись, того завжди йдемо на якісь такі сміливі, непрості вчинки для того, щоб виправдати очікування, не знаю, своїх працівників, своїх глядачів та, врешті-решт, перемогти як українці. Власне, про канали, думаю, краще всього розкаже сам ролик. Дивимось на світ ширше. 1+1 Україна. Канал для мільйонів амбітних та допитливих українців. У сніданку з 1+1. Хто володіє інформацією, той краще розуміє світ. Вся корисна інформація та аналітика, щоб підготуватися до нового дня. Говорить вся країна. Суспільно важливий проєкт на 1+1 Україна. Ток-шоу, що вже впливає, змінює, шукає рішення системних проблем. «Міняю жінку» – реаліті-шоу, що ламає стереотипи та змінює звичне життя багатьох родин. У наших серіалах глядач знаходить близьких собі героїв. Історії з цікавими поворотами долі, таємницями, приголомшливими розгадками. «Реальна історія» – документальний проєкт, покликаний відновити нашу справжню історію. Це стане сенсацією. Проєкти «Рік» та «Світ на виворіт Україна» документують сучасну війну Росії проти України. Слава Україні! Слава! Українські та голівудські праймові кінохіти з безперечною прихильністю аудиторії. Щодня дивись ширше, розумій більше. Змінюй себе, життя, країну. Ось так дуже патріотично вийшло. Колеги, які є запитання до пана Ярослава? Оце нове шоу Суханова, яке тепер називається? Дуже гостре і болюче. Часом хочеться щось сказати, коли дивишся це шоу. Ну, я про те, що ну, і на каналі на СТБ, здається, також виходить соціальні шоу зараз і у вас. І було б дуже важливо прислухатися до думок аудиторії, яка гостро реагує на деякі колись звичні в мирний час колізії, які були представлені, але й тоді критикувалися. Що сьогодні треба переосмислити ці підходи, тому що сьогодні ну, багато речей є реально чутливішими, ніж те, з чим ми боролися раніше. Тому скандали в ефірах, вони сьогодні не, як сказати, працюють не на об'єднання. Це так загалом, я би сказала. Розумію, про що ви кажете. Так, ну ми мали... Ну, знаєте, це така... величезний виклик для кожного митця, називаємо так, так. Програма – це ж творчість. З одного боку, ти хочеш хайпанути, а щоб хайпанути, ти маєш бути різкий, десь прийти по тонкій грані. З іншого боку, сьогодні дійсно загострене суспільство і реагує на якісь речі, які вчора тобі здавалися нормою, а сьогодні для багатьох людей вони, на жаль, є трагічними, складними, болючими. І от як втримати цей баланс? Ну, це виклик, та? Ну, мусимо пройти цей шлях шишок, набити їх, інакше, ну, інакше складно, та? Ти ніколи не попробуєш, де воно. Звісно, важливо не перетнути там, такі грубі межі червоні пропорційно, слава Богу, до цього мудрості вистачає в тих, хто творить ці проекти. От, але...
Ну, знаєте, немає місяця, щоб не було якогось виклику там, чи в конкретної групи, чи в конкретного каналу, чи в продакшена. Завжди все те, що було з раніше нормою, сьогодні потребує переосмислення. От. Але канали реагують та створюються там різні додаткові дурачі органи, скажімо, та там раніше програма затверджувалась там, ну, просто продюсерською групою, приймалась каналом. Сьогодні вже створюються окремі ради, які об'єднують різних людей, фахівців, там психологів, експертів, де більше все більше дослухають. Ну, от раніше, наприклад, там створення шоу передбачало наявність уже психолога. Це була норма там років останніх 5, мабуть, 7, що психолог є в програмі, в бюджеті є затверджений. От сьогодні цього вже недостатньо, думки одної людини, треба там більш широкий експертний склад. Ну, це ми дійшли от восени, та що створювати такі органи, бо вже зрозуміло, що просто там однобоко якоїсь думки мало. От. В той же час, чого ситуації виникають, знову ж таки, через цю конкуренцію з іншими технологіями. Та? Ну, хочеться ж не упустити, коли тобі там в Телеграмі все дозволено, а ти туди дивишся і думаєш, от же ж. І оце стримування, ну, і воно складне. Та? Ну, складне. Сьогодні не час хайпу, і якщо говорити про психологів, то і на інших, в інших групах, я і до Олександра часом ми дискутуємо з вами недаремно, правда, тому що ми хочемо вийти на правильний шлях, і етичний, і зважати на... Ну, слава Богу, що є цей діалог і дискусія, бо якби це просто було, прийшов на отчетник, там відзвітував і пішов, ні, а оці форми, які у нас з початком вторгнення регулярного постійного спілкування, розмов, дискусії, ну, ну, дивіться, воно вкрай цінне для... Для якості контенту і для відчуття у цього всі грани. Так, тому ми вас іще раз так принагідно запрошуємо брати участь у наших круглих столах, які ми зараз проводимо, де ми якраз говоримо про чутливі речі для аудиторії. Напрацьовуємо разом критерії, що, що є чутливим, що ні. І це важливо, тому що ми вважаємо для регулятора важливим не лише санкції і таке інше, а таку роботу спільну. Над... Ну, власне, користуючись нагодою, не можу не подякувати позиції поточному складу Національної ради, в тому, що це не позиція там якоїсь сили, тиску, а це позиція діалогу, який спонукає там до розвитку і, ну, до реагування. Та? Тобто ми... Є виклик, ми десь навіть і радимось з вами ж, та, на випередження, не доходячи до чогось. Десь вже є, реагуємо, та, коли, скажімо так, прилітає, та, є виклик. От, ну, але то, що в нас є діалог і можливість дискутувати, то сьогодні безцінне. І за це вам окреме спасибі. Ну, нам важливо, щоб зберігалося свято устої свободи слова і у всіх. Всіх іпостасях, звичайно, є певні обмеження під час війни, але свобода слова – це важливо, і нам важливо, що ми також як маємо діалог з індустрією і розуміння, прагнення вчитися, тому це нормальний стан речей, коли ми всі в одному човні сьогодні. Колеги, є якісь питання ще до... Немає? Немає. Дякую, дякую. Пані Ярославе. Немає, ні? Дякуємо. Так. І ще один претендент, він останній в переліку, але не останній за значенням. Це товариство Streamline Media, логотип «Ми Україна Плюс». А пан Петренко? Да, да. Ще один плюс, як у нас тут. Більше плюсів було таке. Ну, у нас перший плюс. У нас перший. Це нова кампанія. Так, прошу, ми маємо презентацію паперову, колегу, у всіх є. Так, і, мабуть, є. Так. Да, з вашого дозволу я декілька слів представлю по загальному, потім надам слово нашому генеральному продюсеру Наталії Стрибук. Вона вже розкаже більш детально про контент і відповідно нашу спрямованість. Передусім хочу подякувати членам Національної ради за можливість бути тут присутніми, можливість представити вам ідею нового телеканалу. Ну і, можливо, знову ж таки, згадуючи про наближення свята Святого Миколая, ми теж отримаємо позитивний результат. Ну, але, безумовно, після нашої презентації. Загалом ви можете нас знати
знати, як телеканал «Ми України», який наразі перебуває в марафоні з нашими колегами спільно. І у нас от народилися ідеї, бажання створити також канал загальної тематики, передусім комерційної спрямованості, діяльності, оскільки перебуваючи в марафоні, ми в цьому обмежені. У нас, відповідно, є певні потужності, вже наявні, ми так само їх розширюємо, і виробничі, і технічні, що буде давати нам можливість максимально оптимізувати ресурси, які у нас є, і відповідним чином їх застосовувати для того, щоб бути цікавими для глядачів, ну і взагалі бути цікавим телеканалом. Тому от це наша така була ідея. Ідея в тому, щоб знайти теж свою нішу серед каналів загальної тематики. З вашого дозволу, я тоді надам слово нашому генеральному продюсеру Наталії Стрибук, і вона розкаже про змістовну нашу частину. А далі, якщо у вас будуть запитання, задоволені будемо відповідати. Дякую. Добрий день. Я буквально декілька слов скажу про наше контентне наповнення, про те, що ми намагаємося сказати нашому глядачу. Ми плануємо зробити канал, розрахований на широку аудиторію, і він буде характеризуватися наявністю різноманітних програм, різноманітних жанрів і типів. То буде і публіцистика, і інформаційні програми, і художні серіали, фільми, гумор, звісно. Тобто, я навіть не можу сказати, що ми концентруємося на якійсь частині аудиторії. Я би сказала, що ми розраховуємо на активну частину суспільства, на глядачів, які готові до чесного діалогу, який ми маємо намір з ними вести, але не травмуючи, про що сьогодні було багато сказано, не хайпуючи, витримуючи релевантний емоційний фон нашого контенту. Ліцензійні умови мовлення 24 години на добу, 7 днів на тиждень, 60% національного виробництва, відсутність ретрансляції і жоден тип контенту не перевищує 70% тижневого мовлення. Прошу, що кажете? Слайд, так. Да, у нас нема ролику, тому що ми перший раз отримуємо ліцензію. Щодо саме програм, які ми плануємо виробляти і закупляти, то буде публіцистика та пізнавальні програми, як на історичну тематику, так і про сучасні події, аналітика, про закономірності та устрій різноманітних сфер життя. Тобто це буде стосуватися абсолютно всіх сфер життя нашого глядача. Також ми плануємо показувати художні серіали і фільми для сумісного перегляду родиною. Вони не будуть спрямовані тільки на жінок або тільки на чоловіків. Я думаю, що це будуть жанри пригоди, процедурали, детективи, звісно, комедії. Гумористичні шоу, стендапи, мабуть, рубрики. Тому що ми плануємо кожен робочий день починати з ранкового шоу, де буде багато рубрик. Окрім інформаційних, будуть і розважальні, і якісь корисні поради, психологічні. Ну, тобто все те, на що є зараз запит у широкої глядацької аудиторії. Тревел-шоу, документалістика, квізи, як інтелектуальні, так і гумористичні. Ну і реаліті, над якими ми поки що думаємо, тому що це така дуже складна під час війни територія. Але є деякі ідеї. Я сподіваюся, що все у нас буде добре з цим. Я не знаю, ну у вас є презентація, якщо, може, є запитання, то я готова відповісти, тому що... Дякую. Так, колеги, новий канал. Питання, будь ласка, цікаво питання, познайомитися. Да. Вітаю. Просто, по першому учаснику і кандидату, скажімо так, в Мікс-другому була низка питань стосовно фінансування до Старлайту і групи 1+1 по фінансуванню. Немає сенсу особливо питання задавати, але ваш канал новий, компанія нова, і, власне, ви з'явились під час, скажімо так, єдиного, і у форматі єдиного телемарафону
Зараз ви хочете будувати канал загальної тематики. Ну і власне питання, да, стосовно того, наскільки впевнено ви відчуваєте себе фінансово, на що ви розраховуєте, які джерела можливі вашого фінансування? Дякую за запитання. Передусім, звичайно, ми розраховуємо на рекламу, на спонсорство, ми розраховуємо на оптимізацію ресурсу за рахунок того, що в нас вже є певні виробничі потужності. На сьогоднішній день ми вже теж орендуємо великий павільйон, 2,5 тисячі квадратних метрів, де готуємося зараз будувати студію для ранкового шоу. Але завжди в університеті вчили, треба прикриватися авторитетами. Ну, я думаю, після такого натхненного виступу пана Олександра, який казав з приводу можливості, які зараз є відновлення економіки, ми теж заховуємо якраз зайняти свою нішу на рекламному ринку. Пан Ярослав минулого разу на минулому конкурсі казав про 30% відновлення рекламного ринку. Це підтверджують відповідні дослідження, тому якраз ми на це розраховуємо. У нас вже є хороша історія співпраці з двома компаніями енергетичними в межах Digital на Ми Україна. Ми з ними ведемо перемовини, вони, в принципі, готові в тому, щоб і або в формі спонсорства, або реклами на наші нові проєкти, в тому числі це ринкове шоу, і у нас мінімум ті, які ми зараз самостійно будемо виробляти, готуємося. Це три публіцистичні програми, які ви можете бачити у нас їх в Ютубі на телеканалі «Ми Україна». Вони будуть в ефірі телеканалу «Ми Україна Плюс». Тому ми теж намагаємося залучати туди спонсорів, які, з якими ми вже маємо певну історію відносин. Прошу ще. У вас новий канал, фактично, ви збираєте запускати. Коли, якщо ви будете визначені як переможець конкурсу, коли ви зможете запуститись? Ми готові запуститися, якщо буде ваша ласка, звичайно, на початку наступного року. Дякую. Фактично, так. У вас повна готовність? Ну, ми вже дуже багато роботи проробили, так. У нас вже є домовленості з продакшенами, які будуть нам виробляти контент. Ми ведемо перемовини щодо закупки відповідної закупного контенту. Вже є певні попередні контракти. Активно ми зараз розбудовуємо ранкове шоу, тому дійсно ми вже так активно включилися в роботу. Тому я думаю, що на початку наступного року ми будемо готові в тому, щоб вже почати мовлення. Ви пишете, що у вас відомі ведучі будуть посилювати довіру, емпатію, залученість. Хто ці люди? Ну, дивіться, поки що ми маємо попередні з ними домовленості, але дійсно це ті люди, яких ви могли бачити в інших телеканалах, дійсно, які мають вже певний статус. Тобто Суханова і у вас також можна буде? Ні, не буде. Ми все ж таки вирішили не входити в конкуренцію за цей чудовий продукт і вирішили йти трошки іншим шляхом. Але ідея, звичайно, хороша. А частина бібліотеки групи «Україна» вам також дісталася? Ні, не дісталася. Ми навіть в бійку за цей контент не входили, так. Тому все ж таки ми йдемо своїм власним окремим шляхом. А які публіцистичні пізнавальні програми ви будете робити чи купувати? А тут плануємо виробляти та транслювати все ж таки. Да, я можу сказати про ті, які вже в нас розроблені, ми зараз їх переформатовуємо. Це такі програми, як «Лінія фронту». Ми її робили спільно з ЦТРС, з військовим телебаченням. Ну, не знаю, як на новий канал подивимося, чи будемо ми спільно з ними робити, але вони нам дають доступ до своєї бібліотеки, до відео, да, які в них є, а вони є такими ньюзмейкерами в цьому питанні. Тому це програма «Лінія фронту», яка якраз розповідає про російсько-українську війну в частині якраз військового компоненту, оборонного, нових технологій, нового озброєння і так далі. Тому зараз ми її переформатовуємо. Так само є у нас програма «Режим дна». Можливо, буде трошки інша її назва. Микита Михайльов, її ведучий. Вона з приводу розвічування якраз російської пропаганди, тих фейків, які закидає Російська Федерація і світ, відповідно, і Україна. Вона в такому частково з гумористичними певними елементами, висміюванням, сарказмом, напевно, більше ось такого. І ще одна програма – це «Незламні», Олена Чабак –
тому відома теж ведуча. Це цікаві історії, інтерв'ю з цікавими людьми, з людьми, які внесли свій вклад в російсько-українську війну. Це відомі волонтери, це і військові. Тут якраз інклюзивна частина, про яку розповідав пан Олександр. Ми теж вважаємо, що це дуже важливо, особливо з огляду на ті вже проєкти, які зараз реалізуються, і під егідою першої леді. Тому це для нас теж важливо, і ми теж намагаємося йти в мейнстрімі з тією новою реальністю, яка у нас є на сьогоднішній день. Так само у нас є в задумах певні публістичні програми, у нас є вже розмови. Да? Тут, бачите, от генеральний продюсер. Ще три публіцистичні програми, я би сказала, вже написані. Тобто, після того, як ми, я дуже сподіваюся, отримаємо ліцензію, ми можемо йти в виробництво. Це програми про історію України, це програма про розвінчування міфів. І ще одна програма, ну я не буду розкривати зміст, тому що тут присутні наші шановні конкуренти, але я сподіваюся, що ми встигнемо до початку ефіру виробити ці історії і будуть прем'єри. А все ж, чим ви будете відрізнятися від ваших шановних конкурентів? Будь ласка, чим буде відрізнятися, наприклад, ваше ранкове шоу від тих, що йдуть у них? Вони вже давно у цій темі, і цікаво, цікаво дізнатися. Бо тут у вас референси на американське, я бачу, шоу, референси, оскільки це зрозуміло у презентації. Але, якщо можна, трішки, не розкриваючи ваших до кінця. Ну, ви ж розумієте, що ніхто не може винаходити велосипед. Ну, тобто, ми будемо намагатися брати якістю, може, новизною, тому що цього шоу ще не було в ефірі, і для глядача це підсвідомо буде таке щось новеньке, щось цікаве. А давайте подивимося, що вони там роблять. А далі все буде вже залежати від продюсерів ранкового шоу, від ведучих, як вони будуть тримати якість в ефірі. Там буде дуже багато рубрик, це буде і інформаційна частина, і розважальна. Щось побутове, корисне, лайфхаки, якісь поради. Ну, тобто, ми намагаємося зібрати те, на що є запит у глядача, у пересічного громадянина, що він хоче, чого він очікує від телебачення, що може йому цікаво бути, що може бути корисне. І це давати в нормальній формі. А хто буде вести ранкове шоу? У вас уже з 1 січня, якщо ви будете в ефірі? То так, у нас є домовленості, але ми будемо підписувати документи з цими ведучими після засідання сьогоднішнього, тому я не хотіла б розкривати їх імена. Напевно, вони працюють на цих каналах, які тут зараз напружено спостерігають. Ні? Ні? Ну чому ж зразу на каналах? Ну, цікаво, тому що це потребує доброї підготовки. Взагалі, то прямий ефір. Це ж прямий ефір? Так, це прямий ефір. Це серйозна школа. Це серйозна штука, так. Колеги, які ще питання? Так, цікаво теж, все ж таки, які дві енергетичні компанії, якщо це можна сказати, звісно. Це середнього рівня. Можна, якщо хочете, на сайт у нас зайти, подивитися, тому що ми вже з ними в діджителі працюємо. Якщо там на сайті є, то скажіть реклама, вже. Да. На сайті вже ж оприлюднено, то можна і тут сказати. Це вже не секрет. Ну, так, це Hidden компанія, яка освітленням не займається. І інша, там Energy Group. Теж все можна на сайті подивитися, побачити. Там, в принципі, вони вже є. Ну, не лише вони, насправді, тому що в нас зараз комерційний відділ, ми вже його, відповідно, сформували, і вони попередньо вже намацують і так далі. У нас ще є один, до речі, потенційний рекламодавець, який може покривати нам дійсно такі операційні витрати. Ну, там є свої нюанси. Ми зараз обдумуємо, який час ми можемо йому, відповідно, виділити. Ось, але вже є у нас теж попередні домовленості, і це доволі теж така серйозна сума, яка буде покривати операційні витрати телеканалу. Ви свою аудиторію вже бачите? Напевно, всі згодні з тим, що сьогодні аудиторія телебачення старша, так? Мало того, вона старша
теж це зовсім не споживачі кнопкових телефонів, а ті, хто старшують, вони вже цілком в айфонах. Але все ж таки це старша аудиторія, переважно телебачення. Бо якби ми не хотіли, щоб молодь дивилася телек, ми не можемо на це вплинути. Це світова тенденція, не лише в нас. То ви яким чином бачите успіх свого каналу? Ну, насправді ми проводили соціологічне дослідження, дивилися якраз динаміку, запити глядачів, дивилися аудиторію і так далі. Безумовно, аудиторія старша, ми на це теж орієнтуємося, але ми не полишаємо надії більше теж молоді залучити і повернути їх відповідно на телебачення. Для цього теж ми розробляємо спеціальні формати, зокрема гумористичного шоу. Ми так само дивимося по співпрацю, і у нас теж є напрацювання в частині там тревелу з відомими YouTube-проєктами, да, тобто, ну, це більш все ж таки молодіжна аудиторія, теж яку будемо намагатися перетягнути, да, в телебаченні, повернути йому. Ну, наскільки нам це вдасться, подивимося, але ми, оптимісти, завжди бачимо стакан наполовину повним. А щодо аудиторії чоловічої і жіночої, то у нас, в принципі, десь приблизно теж 50 на 50. Можливо, ми б все ж таки хотіли більше давати теж такої динаміки. І наше завдання таке, це, знаєте, з одного боку, дійсно розважити людей в тій складній ситуації, яка на сьогодні є. Але в той же час давати їм розуміння того, що є реальність, ну, не втрачати зв'язок з реальністю і намагатися вселяти в них таке розуміння, що її можна контролювати. Що вона контролюється, да, це вселяє теж от впевненість у завтрашньому дні, майбутньому. Це того, чого, на нашу думку, не вистачає теж українцям. Ну, будемо намагатися це давати. Ну, як то кажуть, Бог в поміч, тому що ще ніхто, нікому не вдалося відірвати свою дитину від комп'ютера. І так час нас веде вперед, тому, напевно, це треба подумати над цим. Питання, колеги, всі задовольнилися поясненням про новий канал, чим він дав всім? Ну, я хотів просто, я, на жаль, не подивився фінансових там зобов'язань, вони зазвичай там частина, але просто треба розуміти, що загальнонаціональний канал, який, ну, канал, який претендує бути загальнонаціональним і загальною програмною концепцією, він має розуміти, що це там 3-4 роки інвестицій, тільки потім якийсь підхід до нульових результатів там по року і так далі. Чи ви, ну, впевнені в тому, що ваших партнерів вистачить? Так, ми впевнені. Було б дивно, якби сказали, що ми не впевнені, так? А тому тільки бажаємо успіхів. Дякую. Так, колеги, якщо немає питань, тоді вам ще дякуємо. Що? Прошу. MX5. Так, дякую. У нас є MX5, і там є у нас на конкурсі одна програма, один канал. Що? Де він? Серіал, ми вже... Я не про те сказала. Колеги, будьте уважні. Дякую. Заслухалися, очевидно, але справді є що послухати. Я згодна з вами, бо це цікава розмова про майбутнє нашого простору. Одна програма, і там претендує три компанії. Почнемо з першої, яка подала першу заяву на це. Це телеканал СТБ, твій серіал. Ми вже, здається, його слухали, тому ми не будемо ще раз так повторювати. Всі пам'ятають, так, про що йшлося. Дякую дуже. Якщо хочеш, Олег Миколаївич, повторити вам усе? Ні, я уважно слухав, що казала Аліна. Дякую за вашу уважність. Товариство медіамережі, місто Київ, логотип новини «Лів», «Лайв», «Лів». Прошу, представтеся. Доброго дня. Доброго дня. Назвіться, хто ви? Мене звуть Ганна. Сьогодні я буду представляти проєкт «Новини Лайв». Дуже вдячна вам за час. Дуже вдячна вам за можливість взагалі представляти проєкт, який я дуже люблю. Якщо можна, почнемо з невеличкого відео, а потім перейдемо до невеличкої презентації. Дякую. Thank you.
Вітаю! Це канал Новини Лайв. В студії Вадим Ярошенко. Про головні події в Україні та світі просто зараз. Терор Росії продовжується. Будемо інформувати вас про подію страшну, яка сталася цієї ночі. Чи можна говорити сьогодні про повернення моря? Чи вистачить у нас ресурсів, аби дати відсіч ворогу? Сьогодні команда Новини Лайв приїхала до Умані. Зараз перебуваємо під стінами львівської політехніки. Пане президенте, два слова. Як оцінюєте візит? Дуже гарний візит. Ми дуже дякуємо президенту Байдену, конгресу і конгресу, і по партійній підтримці. У нас був серйозний візит. Багато деталей не можемо поділитися поки що. Що везете в Україну? Везем. Що? Багато. Команда «Новини Лайв» щоденно інформує глядачів про головні події в Україні. Офіційні заяви, ексклюзивні коментарі, прямі трансляції з епіцентру подій та огляд експертних думок. Віримо в ЗСУ і прагнемо перемоги України. Дякую дуже за увагу. Пані Ганно, ви КБВ цього каналу, так? Я власниця. Власниця. То ви за власним дорученням у нас представляєтесь? За дорученням директора. А, директора. ТОВ-медіамережа, директор так. Вам дає доручення або не дає, так? Але я дуже хотіла це зробити власноруч. Познайомитись та презентувати наш проєкт. Так, зрозуміло. Щось хочете так, ще додати? Так, звісно. В нас є велика мета та велике бажання отримати ліцензію загальнонаціонального мовника. І я хочу розповісти, чому. Трішечки розумію зараз, який великий виклик ми на себе беремо, тому що ми хочемо та мріємо створювати контент, який є актуальним на сьогодні, який є на повістці дня саме сьогодні. Тому, якщо можна трішечки далі на наступний слайд, і ще наступний, будь ласка. Добре, попередній. Хто ми є на сьогодні? Що таке Новини Лайв? Новини Лайв – це проєкт, в якому є новинний сайт. Ми дуже стрімко йдемо до того, щоб увійти в топ-10 новинних майданчиків по Gemius. На сьогодні ми на 16-му крокі, але я впевнена, що в першому кварталі 24-го року будемо в топ-10. В нас є YouTube-канал Новини Лайф, в якому наразі 1 мільйон 690 тисяч підписників. Це інформація на 18 число цього місяця. І в нас є пул соціальних мереж, під які ми побудували окрему стратегію маркетингу, стратегію просування. Тому що ми колись зрозуміли, що аудиторія, яка є в нас в Інстаграмі, це зовсім інша від того, яка є в нас в Телеграмі. І пишаємось тим, що дуже за короткий час існування інтернет-ресурсу Новини Лайф ми зробили великий крок. В першій декаді 23-го року ми перетнули мільйон підписників в Ютубі, наразі це 1 690 000, і плануємо не зупинятися, і бачимо собі наступним кроком розвитку, наступним кроком планування – це отримання ліцензії. Якщо можна, будь ласка, далі. Угу. Наша мета – давати українському читачу та глядачу якісні та перевірені матеріали. В гості до нас приходять військові, топ-спікери, діячі українські. Тому тут є перелік з тих, з ким ми спілкуємось, які є гостями нашої студії, гостями, яких ми інтерв'юємо. І впевнений, що кожен з них також, як і ми, вболіває за перемогу України. Серпня трішечки цифр стосовно наших потужних можливостей. Це з 3 серпня 2022 року на сьогодні вийшло майже 8,5 тисяч відео, і ми зробили більше, ніж 3 тисячі прямих трансляцій, ефірів, репортажів та сюжетних зйомок. Ми маємо власну команду продакшена наразі, яка буде будувати наш продукт, про який я трішки пізніше з задоволенням розповім.
Для кого ми? Наша цільова аудиторія – це взагалі наша аудиторія, яка є, це чоловіки та жінки 35 плюс років. Ми намагаємося зараз будувати так стратегію просування навіть нашого YouTube-майданчику для того, щоб комунікувати з ними, для того, щоб робити, щодня ми робимо опрос, які питання для них є важливішими. Наприклад, навіть деякі проєкти, які ми робимо, чи ефіри, ми робимо на основі того, за що голосують наші глядачі. Це дуже потужна, цікава аудиторія, яку ми дуже любимо. Мережа наших кореспондентів в Україні, наступний слайд, якщо можна. Наразі ми є тільки в 6 місцях, там, де є наші кореспонденти, які працюють в нашому проєкті. Але, звісно, якщо є якась подія в інших містах, Івано-Франківську, Полтаві і так інше, ми виїжджаємо для того, щоб вести прямий репортаж, ефір з місця події. Міжнародна мережа кореспондентів. З самого початку, коли я прийшла на канал, я сказала, що це дуже важливо розвивати і мати з перших вуст інформацію, яка відбувається в тих державах, які впливають на події, які сьогодні в Україні. Тому в нас є в наших 8 журналістів, які працюють в нашому медіа. З грудня місяця в нас буде додатковий журналіст, який буде працювати в Бельгії. Наразі ми працюємо в Великобританії, Австралії, Ізраїлі, Польщі, Німеччині та США. Ну, і стосовно, якщо ви дивитесь наш контент, ви можете бачити, що саме з цих країн в нас і часто бувають ефіри, матеріали, статті, новини саме з цими державами. Так, наші формати. Щодня ми 3-4 рази на день виходимо в прямий ефір. Це завжди ранковий ефір, це підсумки попереднього дня та ночі, це завжди вечірній ефір, де є спілкування з експертами, це завжди цікаве якесь інтерв'ю з експертами, військовими, політичними діячами, де ми розглядаємо соціально важливі теми, і, звісно, інтерв'ю, стріми, подієві стріми. Тобто ми, у нас така екосистема, як ми це називаємо, яка дає можливість давати нашому глядачу всі події, які відбуваються. Наступний слайд. Я більше уваги приділю контенту, тому що, я розумію, ми сьогодні спілкуємося за контент. Наша мета – це створювати власний контент, в якому буде дуже велика кількість актуальних на сьогодні спеціальних проєктів. Презентую вам декілька з них. Хочу сказати, що ми будуємо проєкти, мабуть, трішечки не зовсім стандартною прийнятою формою в медіа. Ми проєкт вже спочатку будуємо з партнерами, з якими ми будемо його реалізовувати. Мій маркетинговий досвід дуже великий, каже про те, що це вірна стратегія, і наразі ми по всім тим проєктам, які я вам зараз показую, в нас є відзняті пілоти, деяких є відзняті там 3-4 серії навіть. Буду дуже рада презентувати, розумію, в рамках цього сьогодення це на цей часу немає. Один з цих проєктів – це «Герої в тилу», він вже є, він опублікований на нашому YouTube-майданчику. Це проєкт про людей, які без зброї наближають перемогу України. Учасники та герої цього проєкту, ну, ви бачите, це пан Тодуров, це люди, які евакували українців перші дні війни. Дуже емоційне інтерв'ю, це людина, яка евакувала тварин з окупованих територій. Я вважаю, що це всі люди, які є обличчям українців сьогодення. Тому ми дуже пишаємося тим, що зробили такий проєкт разом. Проєкт «Наша справа» – це якраз те, про те, що я казала, що ми щодня робимо такий зріз серед наших глядачів, що саме їм цікаво, що їх турбує. І це проєкт «Розвідка». Ми розглядаємо різні теми, робимо інспекцію укриттів, дізнаємось, чому іноді Київ становиться Венецією і все пливе, коли йде дощ. Дізнаємось про якісь гучні події. Все це ми робимо, звісно, з офіційними запитами в державні органи, розглядаючи їх відповіді і виключно з експертами, які мають право коментувати це питання, які працюють в цих напрямках. Тобто це такий експертний невеличкий проєкт розвідка. Тут ще два проєкти, але якщо можливо, я додам про ще два проєкти до цих двох. Вже в грудні в нас вийде перша серія класного проєкту, де ми будемо розвінчувати медичні міфи. Зараз дуже багато чомусь
хочуть приймати якісь препарати для зниження цукру в крові, для похудіння. Хтось розповідає про те, що гепатит А можна там отримати в громадському транспорті, хто ще. У нас буде всім ведучий проєкту, всім любимий доктор України. Він, да. Комаровський. Вот. І будемо спілкуватися, будемо... Це, мабуть, один з таких найлегших проєктів, які ми хочемо будувати, але я вважаю його дуже важливим, тому що зараз дуже багато є, тако скажемо, неправдивої інформації стосовно і хвороб, і всіх-всіх, що відбувається. Другий проєкт – це «Жінки Фенікс». Цей проєкт ми робимо разом з благодійним фондом «Гідна» і фондом «Future for Ukraine». Це великий соціальний проєкт, присвячений жінкам, які втратили своїх чоловіків. Ми отримали велику кількість анкет, наразі відібрали 10, і перший сезон буде з 10 цих серій. Звісно, цей проєкт не тільки в шану і в повагу цим жінкам, а й в пам'ять цим чоловікам, яких вже немає, а ми продовжуємо своє життя. Тому... дуже важливий проєкт для нашої команди. Ми вже почали відзнімати пілот, і я сподіваюся, що скоро всі побачать перші серії. Архітектура безпеки – це проєкт, де це великий документальний проєкт інтерв'ю, де ми будемо брати інтерв'ю перших лиць держав, в яких була відбувалася війна. Як вони пройшли цей шлях, як вони почали свій шлях відновлення соціально-економічного. Можу сказати, яка буде перша держава – це Фінляндія. Зрозуміло, що будуть і наступні. Ми хотіли знімати Ізраїль і вже почали це робити, але з зрозумілих причин зараз поки що зупинилися. В нас буде ще трішечки про контент, якщо можна, ще про один проєкт розкажу. Великий проєкт, який ми будемо знімати разом з двома міжнародними благодійними фондами, теж це проєкт, присвячений проблематиці ПТСР у військових. Наразі ми готуємося для того, щоб запустити всі ці процеси з нашими державними установами, які мають сприяти в запуску цього проєкту, тому що головними героями цього проєкту будуть військові, українські військові, які зараз у в'язниці, тому що вони скоїли деякі, скажімо так, речі, да, після яких вони опинилися в в'язниці. Ми спілкуємося з психологами, психотерапевтами, командирами, з цими самими військовими, з їх сім'ями. І ми хочемо донести насправді цим проєктом до кожного українця, що дуже важливо звертати увагу на цю проблематику. Чомусь хтось всі це сприймають як ПТСР, щось таке дуже необ'ятне, щось незрозуміло, але це є і це буде частиною нашого життя. Ми повинні розуміти, як з цим працювати, для того, щоб не було наслідків. Наша місія створювати, надихати нашим контентом. Я розумію, що зараз, звісно, ми не відмовимось ніколи, да, наразі від новосного контенту, тому що він є важливим. Ми повинні щодня говорити, доносити, що відбувається в нашій державі. Ми повинні доносити до українців, як на це реагує світ. Але ми дуже хочемо не тільки інформувати, ми дуже хочемо надихати. Ми дуже хочемо розказувати про українців, які є прикладом українців наразі. І я вибачаюсь, от ви сказали стосовно того, що дуже важко дітей від комп'ютера. Да? Ми зараз працюємо ще над одним проєктом, в якому ми зараз живемо в часі, коли в нас зовсім нові герої. Зовсім нові. І ми будуємо ігрушку, в якою ми дуже хочемо, ми вийдемо на спілкування, щоб героєм була людина, не буду називати його фамілію, це молодий капітан, який загинув рік тому, і щоб саме він був героєм. Тим самим ми хочемо, навіть якщо це ігрушка, але через неї можна привіти дуже важливі цінності зараз для дитини, якщо вона буде продуманою. Може, я мислю, як мені кажуть моя команда, ти частіше мислиш не як медійник, а як маркетолог, але я впевнена, що якщо ти робиш щось дуже якісно, впевнено, то це завжди буде приносити важливий результат для суспільства. Тому
всі ці проєкти я вважаю дуже важливими для українців, тому що вони і надихають, вони дають розуміння, що відбувається, вони дають віру в те, що я впевнена в тому, що кожен в цьому залі впевнений в тому, що перемога буде за нами, і тільки нам вирішувати потім, як ми будемо будувати, так як ми будемо будувати нашу Україну, яке в неї буде обличчя, який в неї буде характер. Тому ми всі за це відповідальні. Я дуже вдячна. Вибачаюсь, може так не треба робити, але я дуже хочу сказати дякую всім своїм колегам, які сьогодні присутні, тому що дуже прикольно, що всі турбуються, щоб нашому глядачу було цікаво. Дякую дуже. Це все. Дякую, та, спасибі. Буду рада відповісти на ваші питання. Цю іграшку ви робите, це не телебачення, це іграшка комп'ютерна, так, я це розумію? Да, так. Це, да. Угу. Це просто запитання про те, що ми зараз думаємо, як їх фокус уваги перевернути на проблематику через те, що вони вже встигли полюбити більш, ніж все інше. Та, звичайно, так. Колеги, які питання є? Ну, в мене пара питань. Перше, зазвичай більш традиційні медіа роблять певні зусилля для того, щоб вийти в онлайн і там отримати якусь певну в аудиторію, яка б їм дозволяла там заробляти гроші. У вас навпаки виходить, що зараз ресурс в Ютубі, який функціонує постійно, він виглядає принаймні по цифрах, які на головній сторінці досить потужно. Ну, тому питання, на що йти в традиційні медіа? А друге питання, що якщо канал Новини Лайв перетвориться на загальнонаціональний, то він підпаде під дію того самого рішення РНБО про те, що указ президента ввів дію рішення РНБО, і всі канали з інформаційною програмною концепцією мають транслювати марафон. Чи ви про це думали? Відповім на перше питання, дякую вам. Стосовно Ютубу. Насправді Ютуб – це дуже потужний інструмент. Я думаю, всі в цьому залі це розуміють, і він дуже добре монетизується, але я хочу, щоб все це, то, що ми зробили, цю сітку, яку ми спланували, та, я хочу, щоб її побачили якомога більше українців. Я насправді цього хочу. Я не бачу можливості потужного розвитку, швидкого розвитку з залученням коштів, спонсорів та партнерів, якщо в нас не буде загальнонаціональної ліцензії. І якщо б я могла зробити цей продукт, який є на зараз, ця сітка, ці все раніше, я була б тут раніше. Але, на жаль, на це нашій команді потрібно було 1.5 роки. Якось так. Ну, а друге про марафон? Друге питання. Да. Стосовно телемарафону. Там, розуміємо, ми готові прислухатися, спілкуватися. Наразі важко щось. Ні, там же справа в тому, що якщо, просто в заявці вашій формат означений там через слеш, там 4 різні формати одночасно, але те, що відбувається зараз в Ютубі у вас, це типове новинне мовлення. Тому, напевно, вам варто було би подумати, що як тільки ви отримуєте статус загальнонаціонального каналу, ви підпадете під дію того самого рішення РНБО, і ви маєте просто стати ретранслятором марафону, поки не зміняться інформаційні умови в країні. У мене таке запитання, бо такий стандартний новинний канал, це було просто минулого разу, ми також обговорювали з кимось, хто отримав ліцензію, і компанія визнавала, що так, оскільки у нас новини, то ми, напевно, будемо ретранслювати марафон. А чи готові ви змінити свою сітку на просто ретрансляцію марафону? Наразі ми дуже сподіваємося, хочемо, що ми дійсно хочемо зробити якісний контент, який актуальний на сьогодні, який не тільки новинний. Ми до цього йдемо. Якщо це буде умовою, ми будемо, звісно, спілкуватися. Ну, це є. Ви сказали, що ваша мета – новинний контент. Тому і запитання звідси. Новинний контент є і буде, тому що він є важливим зараз для кожного глядача. І питають вас про це. Чи ви розумієте цю перспективу? Звісно. Очевидно, вам доведеться транслювати марафон. Ретранслювати деякі години. Розуміємо. Окей. Я почув. Які ще питання, колеги? Будь ласка.
кошти цікавлять завжди. Звідки можливості такі для такого розвитку? У вас багато, бачимо, міжнародних корпунктів чи кореспондентів. І ви сказали, що ви також в новинних майданчику, в 10 новинних майданчиках, до речі, в яких десь в перших рядах. Я казала про те, що ми, наш сайт «Новини Лайф», він у нас є, в нас була мета наприкінці цього року бути в топ-10 новинних майданчиків. На жаль, ми в топ-10 не війшли, але ми за рік з 50 какого-то зараз на 16-му місці, ми дуже пишаємося цим. Наразі це кошти, які я залучаю як власниця і надаю як власниця. Це кошти, які ми монетизуємо з YouTube, монетизуємо сайту, залучаємо з проєктів, які ми будемо знімати. Ви сказали, але... що ви залучаєте власні кошти. У вас бізнес якийсь? Ну, це не секрет, напевно. Це, звісно, ні. Звісно, ні. Який? Звісно, я є власницею рекламної агенції, яка обслуговує компанії не тільки в Україні. І ваші кошти з рекламної діяльності, так? З дівідентів, так. Да. Це ж все. І в рекламі бізнес. Але я хочу сказати, що наразі, наприкінці цього року, ми дуже класно закінчуємо рік. І я впевнена, що з 24-го все буде тобто набагато реклама краще. Тобто реклама приносить вам успіх, так? В нас дуже монетизується YouTube, дуже добре. І наразі добре монетизується сайт. Ну, я розумію, це теж відкрита інформація. Угу. Які питання ще? Скільки у вас співробітників зараз працює? 71. На телебаченні. У вас заборгованості, ви ж маєте ліцензію на мовлення в 5-му мультиплексі «Зенбуда». Угу. Зараз ви здійснюєте мовлення? Ні, воно було призупинено ще до мого приходу, ще до того, як я стала власницею. Заборгованості перед «Зенбудом» у нас немає. В мене навіть є з собою документ «Акт звірки». І якщо запитання по «Зенбуду», я вважаю, що найкраще, що ми як компанія можемо зараз зробити для «Зенбуду», тому що я дуже вдячна, що вони нас підтримали. І ми жодного дня не відчували пресингу за цей рік, який ми навіщали. Я розумію, як це для бізнесу, який має заробляти, да, на цьому, що він дає ліцензію. То найкраще, що ми можемо зробити зараз, це підтримати їх своєю активною діяльністю. А чому ви не вийшли? От ви прийшли, ви влили нові кошти в цей... проєкт. Дуже важко формувати і знімати якісний продукт і контент виключно для Києва. Це дуже важко знайти партнерів, яких це буде влаштовувати. З логотипом Live є ж ще підприємство, яке здійснює супутникове мовлення. Ще раз? З логотипом Live, здається, є ще підприємство, яке здійснює супутникове мовлення. Я не пам'ятаю, це медіамережа чи якесь інше? Це не медіамережа. Але не інше, яке входить до вашого... Да. Зараз це супутникове мовлення здійснюється? Ні, призупинено. Теж призупинено. Призупинено. Ми готували сітку, проєкт, контент, спілкувалися з партнерами, які будуть з нами разом в цих проєктах. І я насправді вважала, що на це мені знадобиться чуть менше року, але знадобилося 1.5 роки. Але наразі я впевнена в продукті, в якісті його, в його зацікавленості. І для мене важливо, що це той продукт, який транслює те, що відбувається наразі. Дякую, Ганна. Дякую вам дуже. Є питання, колеги. Це Вадим Карасьов, це у вас, да, весь час в цьому? Є. Ага. Це на спікером в YouTube, так. Давно його не бачила в телебаченні просто. Побачила в Ютубі. Ага. Колеги, все? Нема питань? Все? Спасибі. Дуже дякую. Спасибі. Вам. Так, дуже дякую. Так. Колеги, ми зараз всіх вислухали. Соната. Бачите? Заговорила тепер уже я. Вибачте, будь ласка. Я подумала, що ви вдвох прийшли. Так, соната. Перепрошую, я не хотіла вас забути. Перепрошую. Доброго. Соната Товариство Країна ТВ, місто Київ, Соната ТВ. Прошу. Доброго дня, мене звати Ралько Владислав, я директор ТОВ Країна ТВ, логотип Соната ТВ. Коротко про нас. Наша компанія Соната присутня на ринку телемаркетингу вже 10 років. Спочатку нашої діяльності ми викуповували ефірний час на різних загальноукраїнських та місцевих телеканалах. Все частіше і частіше ми отримували звернення від наших глядачів про можливість розширення нашого мовлення.
але в рамках викупу ефірного часу на каналах це не було можливим. Тому згодом колективом компанії було прийнято рішення про створення власного супутникового телеканалу. І саме рівно 3 роки назад ми отримали супутникову ліцензію та почали мовлення. Соната ТВ – це комерційний телеканал в форматі телеторгівлі, який мовить 24/7 вже на протязі 3 років на супутнику, в мережах кабельних провайдерів та OTT-сервісах. Ми маємо свою студію та продакшн, який повністю покриває наші потреби в контенті телеканалу. З початку активної фази повномасштабної війни, завдяки згуртованості колективу і професійному менеджменту компанії, ми вистояли і зберегли наш телеканал і діяльність. Зарекомендували себе як надійний партнер, як для супутникового оператора, провайдерів кабельних мереж, так і для різних компаній, національних виробників товарів. Наша аудиторія – це жінки і чоловіки віком від 35 років. 80% – це жінки, 20% – це чоловіки. В ефірах нашого телеканалу ми транслюємо якісний контент, новинки і тенденції моди фасонів. Надаємо споживачу поради, як заощадити, купувати і споживати ефективно. Ми просуваємо і пропонуємо доступні товари тільки українського виробництва. Наша стратегічна мета – це розвиток української економіки. Ми так само, як і ви, хочемо жити в процвітаючій і заможній Україні. Наш вклад в розвиток української економіки ми вбачаємо у підтримці і популяризації українського виробника. Швидкий доступ до широкої аудиторії, який надає наш телеканал «Соната ТВ», стає стимулюючим фактором для розвитку невеликих вітчизняних виробництв, які в свою чергу забезпечують людей робочими місцями і допомагають нашим Збройним силам, а отже наближають нас успіх до перемоги. Як і 3 роки тому, ми прийняли рішення про створення власного телеканалу мовлення, так і сьогодні ми приймаємо участь в конкурсі на ефірне цифрове мовлення Т2 з цієї ж причини, щоб збільшити аудиторію нашого телеканалу. Оскільки велика кількість наших глядачів проживає в селищах і невеликих містах, то відтак ми втілюємо нашу соціальну місію, а саме надаємо доступ до необхідних і доступних товарів нашим телеглядачам, адже у них часто немає фізичної можливості придбати необхідне в безпосередній близькості. Якість і доступність товарів українського виробництва отримує позитивні відгуки і задовольняє запит нашої глядацької аудиторії, що в свою чергу дає нам розуміння окупності в ефірному цифровому мовленні Т2. Тому чекаємо на ваше позитивне рішення, шановна Національна Рада. Дякуємо за увагу. Якщо у вас є питання, з радістю відповім. Пане Владиславе, дякуємо. Питання, будь ласка, до директора. 3 роки тому ви отримали супутникову ліцензію. Так. На якому супутнику ви? Астра 4А. На Астрі 4А. Да. І не припиняли мовлення? Не припиняли мовлення. Незважаючи на ці важкі події? Угу. А ви розумієте, що скільки потрібно платити за онбуду і як це буде ваш бізнес-проект вплітатися? Так, ми розуміємо приблизні цифри по MX7 плюс-мінус, тому розуміємо, які будуть тут по цифри. По MX5. Ну, так, да, ми просто слухали минуле засідання по MX7, і там були також озвучувалися цифри. Розуміємо цифри, готові спілкуватися з онбудом, і бачимо в цьому економіку, гроші у нас на це є. Ну, того, в MX5, перепрошую, я так думаю, що буде подорожче, ніж в MX7. Нічого страшного. Ми заклали цифри правильні, і маємо на це гроші. А мені ще здивувало там ваші слова, що ви викупали якийсь час на каналах? Так, да, це були раніше, коли ми були просто телемагазином, не телеканалом. Ми викупали ЕкоТВ, Караван, КРТ, Міледі і так далі. Називайте більше каналів, на яких ви викупали ефірний час. Ще сказати? Більше каналів називайте, на яких ви викупали ефірний час. Перший національний колись вночі також випадало. Дякую. А до чого ти це спитав? Тобто люди, ви кажете, в провінції потребують доступу до покупок, і ви маєте з цього добрий зиск, так? Що ну, ми також таке? Підтримуємо українського виробника, який тут і відшиває цей товар. Тому це прям не тільки ми задіяні. Ага. Це производство в Одесі, Львові, Хмельницьку. Товар купляється тут і виробляється українськими виробниками. Тому там у нас, наприклад, працює 50 людей, але ми підтримуємо українського виробника, і там працює сотні або тисячі людей. Ага. Тому я вважаю, це дуже гарна справа. Напевно.
Колеги, питання до пана Владислава. Немає? Нічого, всі мають право добре поговорити, як усі. У нас свобода слова, вираження і таке інше. Немає питань? Ні, в мене просто питання. У нас насправді багато каналів телеторгівлі. Я розумію, що це еволюція від студій, які розміщують там 15-хвилинні блоки або годинні. Там міграція в стан телеканалу і так далі. Тобто зараз це спроба вийти взагалі в наземне мовлення і отримати статус загальнонаціонального мовника. Чи, ну, чи дійсно економіка при тій кількості каналів, вона дозволяє це? Ну, просто ви сказали, що дозволяє це робити. Да, дозволяє, да. Тому що всього доступно зараз 3 телеканали, телемагазини. Угу. А інші – це просто телемагазини, які купляють час. А це на це, даному це невігідно. Це повноцінні канали, зрозуміло. Ну і інші канали, я ще приб'ю, вони або ювелірку продають, яку купляють в Китаї, ну, наші конкуренти, які в Максим подавались, наприклад, або, ну, інше продають. Не те, що потрібно людям, і явно не від українських виробників. Будь ласка. Своя спеціалізація. Це ви між собою там вирішуєте ваші питання господарчі. Антирекламу тут не треба. Ні, ну це не антиреклама. Ну, так собі. Ага. Ну і, чесно сказати, ще не всі знають точно, скільки доведеться платити, якщо пройдуть у Зенбуд. Тому що ці питання це не ми вирішуємо, але тарифи ще між ними вигоджуються, між концерном і Зенбудом. Ми готові. А ви готові до будь-якої суми, так? Ні, ну як це до будь-якої суми? Ми готові розмовляти. А, зрозуміло, але розмовляти – це така справа, ви вже хочете отримати ліцензії. Добре, немає питань? Немає. Дуже вам дякуємо, пане Владиславе. Дякую. Так. Тепер уже ми всіх вислухали, трохи затрималися по часу, але розмова була важлива з усіма представниками всіх компаній. Ми зараз перервемося на скільки? На хвилин 10? 15. 15 хвилин, щоб ми могли... Да, перші 15... Перші 20. А чому перші 20? Ну, бо зараз четверта хвилина. У нас годинники в Радіо, дві хвилини. Все понятно. Да, раз включили опалення, можна сидіти. На четверт. Але ж такий графік, це графік чого? Чого? Це зріст перегляду. Розмови, Thank you.
Колеги, будемо зараз іти так само, як йшли на початку по черзі. Ми зараз будемо переходити вже до голосування і визначення переможця. Наш протокол тут. Будете робити нам зауваження раптом щось. Обережно. Обережно, так, зауважно, це правильно, так. Колеги, отже, ми починаємо МІКСа першого. Там була у нас одна програма і претендент Vision 4, логотип Бігуді. Тому прошу проголосувати. Хто за те, щоб визнати переможцем канал Бігуді? Хто за? 8 за. Отже, хто за те, щоб його визнати переможцем та видати ліцензію, прошу голосувати. Бігуді, вітаємо вас. Наступне. МХ2. У нас кілька претендентів. Будемо йти так само по порядку. Першим претендентом був контент-менеджмент групи «Конкурент». Але якщо хтось щось хотів казати, ні? Я після голосування. Після голосування хтось? Добре. Тоді, колеги, хто за те, щоб визнати конкурент переможцем, прошу голосувати. Хто проти? Утримались. Сім утримались. А хто тоді за те, щоб відмовити каналу «Конкурент»? Прошу голосувати. Сім. Але... А, хто проти? Проти? Один. Один. Добре. Можна я, пані Олі, скажу? Так, я просто вже за відмову сказала. Ну, вже ж проголосували. Так, так, прошу. У мене дуже коротка репліка. Я просто хотів сказати, да, ну, два слова, чому, власне, таку позицію зайняв. Тільки через те, що, власне, в законі про медіа, в стратегії, які ми будемо сьогодні голосувати, є позиції такі, які говорять про необхідність розвитку конкурентного середовища, про забезпечення медіа плюралізму. Ну, власне, я вважаю, що ті команди, які відчувають в себе сили, можливості і, скажімо так, бажання вийти на національний рівень і складати конкуренцію старожилам, то вони, на мою думку, повинні отримувати таку можливість. Я дуже сподіваюся, що, ну, ми з колегами теж говорили, будуть наступні конкурси. Дуже сподіваюся, що і ця команда, і інші команди, можливо, які нас слухають, будуть заявлятись на ці конкурси і, ну, будуть далі пробувати отримувати такі можливості виходити на національний рівень. Також хотіла сказати, що щоб ви не засмучувалися, ви сказали, подалися скрізь, так? То у нас буде ще скрізь розглядатися, так? От, а ще хороша новина, що ви не втрачаєте гроші, які внесли зараз як конкурсну гарантію, і ви їх отримаєте назад, тому в збитки ми вас сьогодні своїм голосуванням не ввели. От, і теж сподіваюся, що в наступних конкурсах у вас з'явиться точно ще якісь можливості. Тому не засмучуйтеся, добре? Через таке рішення. І будемо вітати переможців разом, так? Так, прошу, ти хотів щось сказати? Ну, я, в принципі, теж хотів це саме сказати, що чекаємо вас наступного, коли ми будемо підбивати підсумки на регіональний, на місцевий регіональний конкурс на 5-й мультиплекс. Сподіваюся, що там у вас краще вийде. Дякуємо. Але ми продовжуємо голосування, так? У нас наступна кампанія телеканал СТБ, логотип «Твій серіал». Прошу? А, ви просто? Добре. «Твій серіал». Хто за? Прошу голосувати. А, ні, такий. Можна голосувати? Так, можна, звичайно. Хто за? Прошу голосувати. Вони ще є в п'ятому. Неважно, просто людина хотіла проголосувати, але може помилялася, не знаю, так? Хто проти? І хто утримався?
Окей. Твій серіал. Хто за те, щоб відмовити телеканалу СТБ? Хто за те, щоб відмовити? 8. Знову ж таки, телеканалу СТБ просимо також не засмучуватися. Останеться 50 на 50 залишилось. Склянка повна або порожня, так? Наступна компанія, міжнародна комерційна телерадіокомпанія ICTV, MX2. Хто за? Прошу голосувати. 8. Хто за те, щоб визнати переможцем, видати ліцензію? Прошу голосувати. 8. Вітаємо. Телеканал ICTV. Наступний Хмарочос Медіа. Це ОЦ. Всі пам'ятають презентацію. Хто за те, щоб визнати переможцем товариство Хмарочос Медіа? Прошу голосувати. 8. Отже, хто за те, щоб визнати переможцем та видати ліцензію? Вітаємо. Товариство Vision 1+1, логотип 1+1 Україна. Хто за те, щоб... Хто за те, за цей канал, прошу? 8. Хто за те, щоб визнати переможцем та видати ліцензію? Вітаємо, Vision. Товариство Streamline Media, логотип «Ми Україна Плюс». Хто за? Прошу голосувати. 8. Хто за те, щоб видати ліцензію, визнати переможцем та видати ліцензію? 8. Колеги, MX2 ми проголосували. Вітаємо переможців. Бажаємо успіхів і щоб все, що ви сказали і обіцяли глядачеві в першу чергу, щоб вдавалося. MX5. Там у нас 3 претенденти, один канал. Перший. Я знаю. Ти оце маєш на увазі? Так. Ну так. Першим у нас був телеканал СТБ, логотип «Твій серіал». Ми його щойно бачили вже у Еміксі другому. Хто за те, щоб визнати переможцем телеканал СТБ? 8. Хто за те, щоб визнати переможцем та видати ліцензію? Твій серіал, вітаємо. Товариство медіамережі, логотип новини Лайв. Хто за? Прошу голосувати. Хто проти? Утримались? Те ж саме, гроші бек, так би мовити. Але попереду багато всього, так? Розвивайтеся, будь ласка. Товариство «Країна», прошу. Відмову. За відмову ще треба тепер. Я вже заспокоюю, але за відмову треба голосувати. Хто за те, щоб відмовити? 8. Товариство «Країна ТВ», «Соната ТВ». Хто за? Прошу голосувати. Хто проти? Утримались. Хто за відмову? Товариство «Країна ТВ», прошу голосувати. «Країна ТВ», до речі, у вас є все одно попереду шанси, бо місця ще будуть, і ви зможете разом із тим конкурентом, про якого ви сьогодні дуже добре говорили, взяти участь у тому конкурсі, я сподіваюся. І ми, в принципі, за підтримку вітчизняного виробника, ми дуже хотіли би також, щоб вам посміхнулася удача в тій конкуренції, яка перед вами попереду. Добре? Отже, колеги, ми завершили сьогодні наше голосування. Усіх, хто отримав сьогодні ліцензію, просимо виконати всі необхідні вимоги, вчасно сплатити, вчасно вийти. Удачі вам і в конкуренції, бо вона так чи інакше буде. Так що розраховуйте і на нашу підтримку. Всіх, хто сьогодні не пройшов, також чекаємо на наступних наших конкурсах і сподіваємося, що разом підемо далі. Переможці щось хочуть сказати, ось я бачу.
І вам, колеги, всім дякуємо і удачі. Так, так. Добре, щасливо. Щасливо, гарного дня вам всі, до побачення. Безперечно. І спасибі, що ви з таким оптимізмом. Волиняки, вони завжди такі, правда? Це щасливо, да. До побачення. Колеги, у нас друга частина нашого засідання. Що? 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 Комусь вже жарко. Кому жарко? Можна відкрити вікно. Хочете вікно відкрити? А друга частина нашого засідання, ми будемо оперативно працювати. Першими ми розглянемо, колеги, починаючи з... А що це таке? 16 написано? Це номер? Це номери питання. Ага. Ми першим розглянемо ті питання, які стосуються ліцензіатів, що присутні. Що? Прошу, скажи. Да, я просто пропоную, як завжди, спочатку розглянути питання, щодо яких ми маємо заяви про участь у засіданні. І в даному випадку ще й прохання почати з питання 104, бо представник має кудись від'їжджати терміново. Це ТРК «Фронт ТВ». Давайте з нього почнемо. А в нас є представник? Так, є представник, прохання, пан Андрій Медведь. 104 питання. На путях він має встигнути колега. Олег Миколаївич готовий представити нам. А колега готовий прийти, мабуть, так? Андрій Медведь? Да. Так, секунду, ми його чекаємо. А, де він? Ага. Буде 25. Там же ж написано, да? А що 25? У мене 16. Ні, так це просто номери. Так, а що мені дають? Ні, пишуть, от хто є, пишуть, хто є. Нічого, все добре. Добрий день ще раз. Фронт ТВ, так? Зараз будемо розглядати ваше питання. Шановний Олег Миколаївич, прошу представити проєкт. Я спочатку здивувався. Чого ж? Ти не шановний? Що до вас, до мене і шановний. Але потім зрозумів, що все-таки я представляю. Дякую. Добрий день, пане Андрію. Надійшла до Національної ради заява ТОВ ТРК «Фронт ТВ» місто Київ щодо реєстрації суб'єкта у сфері медіа, що здійснює мовлення без використання радіочастотного спектра, лінійне медіа. Я хочу тоді вам надати, пане Андрію, слово. Я вас уже запитував, що це буде за канал. Будь ласка, розкажіть, щоб всі чули. Це новий наш проєкт. Ми вирішили створити новий проєкт, присвятити його збройовій тематиці, воєнній тематиці. Як і решта група наших телеканалів, канал буде носити науково-просвітницький формат, тобто це ніякої політики, як і раніше будемо виготовляти контент, який цікавий, а насамперед буде корисний нашому глядачу. Серед тематик, які хочемо освітлити, яким хочемо приділити увагу, це медицина, це тактична медицина, це психологічна реабілітація бійців. Хочемо розказати щодо зброї, бо зараз велика номенклатура зброї використовується в нашій країні, і люди мають знати, що це за зброя, які тактика, там, технічні характеристики цієї зброї. А багато хочемо приділити уваги тактичній підготовці, яка проводиться з бійцями. Хочемо взяти до фокусу все це коло питань. Тобто фокусуємося не на війні, а на прикладних знаннях та матеріалі, що стосується цієї тематики. Презентації ніякої ви не готували? Ми тільки цей проєкт. Да, презентація вже майже готова, бо ми повноцінно будемо запускатися з січня місяця, з 1 січня. Зараз тестове мовлення вже є в нас.
Тобто ми вже технічно вже готові, але повноцінний запуск, ще графіка каналу робиться, ще робиться оформлення, доводиться все до кінця. Питання. Ще хочу додати, я прошу пробачення, що так, звісно, ми будемо мати власні продакшени, тобто канал буде мати власне обличчя і будемо виготовляти власний продукт. Спосіб монетизації який? Як і раніше, всі наші канали монетизуються на підписці з кабельних операторів ТТ, ОПТВ сервісів. Тобто безрекламне, не рекламне. Так, так, як і решта наших каналів. Питання. А можна уточнити решта наших каналів, це які канали? Група каналів Континент ТВ, це Трофей, телеканал Тера, Наука, Фауна, 600, так і зрештою телеканал Фронт. Дякую. Все. Ні, немає більше питань тоді, колеги, що пропонують. У мене пропозиція зареєструвати товариство з обмеженою відповідальністю телерадіокомпанія Фронт ТВ суб'єктом у сфері медіа, внести до реєстру суб'єктів у сфері медіа відомості щодо реєстранта та присвоїти ідентифікатор у реєстрі, зазначивши вид мовлення, лінійне телевізійне мовлення, аудіовізуальне лінійне мовлення, технологія мовлення, інтернет-мовлення ОТТ, логотип «Фронт». Колеги, прошу підтримати проєкт рішення. Хто за? Дякуємо. Вітаємо. Трохи дякую. Обговорювали деякі технічні питання, вибачте. Да, 68 питання. Будь ласка, у нас присутній ліцензіат. Доброго дня. Сюди, туди. Сюди, да. Так. 68 питання розглядаємо про заяву товариства «Медіа Прайс Центр» місто Київ щодо реєстрації суб'єкту у сфері друкованих медіа. Добрий день. Добрий день. Добрий день, шановні колеги. Мене звати Жанна Пацьора, я директор видавничого дому «Медіа Прайс Центр». Він був заснований у 2004 році. Ми випускали каталоги, вони були спрямовані на B2B-аудиторію «Класіфайди». Деякий час ми переживали такі тяжкі часи і працювали локально з піар-проєктами у громадах. А зараз вирішили, в епоху цифровізації ми наважилися піти проти течії і створити друковане видання, яке називається «Громади». На цей крок нас надихнуло тривале вивчення інформації потреб керівників громад. Для керівників громад потрібно бачити результати своєї праці структуровано в журналі, не копирсаючись в потоках електронних повідомлень. Місце журналу громади у цьому поступі – бути разом з громадами, працювати з ними, допомагати розвиватися. Вихід журналу плануємо у форматі квартальника. Основні теми – екологія, розбудова інфраструктури, енергоефективність, гуманітарний розвиток тощо. Впевнена, що ми з цим спораємося. І я сподіваюся, шановні колеги, що ви проголосуєте за дання нам цього свідоцтва, щоб ми у грудні юридично вийшли обґрунтованими. Дякую. Да. Чудово. Колеги, які питання? Ну, да. Реєстрація. Бачите, це у нас було раніше свідоцтво. Тепер буде просто реєстрація. Реєстрація. Просто реєстрація, так. Да. І ви зможете вийти, да. Як ви планували. Прошу. Ну, у мене пропозиція зареєструвати друковане медіа громади, журнал громади. Да, колеги, журнал громади. Прошу підтримати. Дякую велике. Да, до побачення. Вітаємо, удачі. Будемо чекати. Далі на 76. 76 питання. У нас є також представник чи представниця. Будь ласка, запросіть. 76. 76. Прошу, державно, доброго дня. Добрий день. Державно-науково-дослідний експертно-криміналістичний центр МВС України щодо реєстрації суб'єкта в сфері друкованих медіа. Назвіться, будь ласка. Добрий день, колеги. Ніна Житник. Наш центр спільно з Національною академією внутрішніх справ заснували науково-практичний збірник «Криміналістичний вісник» ще у 2003 році. З 2020 року збірник внесено до переліку науково-фахових видань категорії «Б». Це видання в галузі
судової експертизи, криміналістики, науково-практичний збірник, тобто стосується найбільше і науково-теоретичних аспектів, і практичних аспектів судової експертизи, криміналістики, права. Ну і... Зрозуміло. Дякую. Прошу. Хотілося б продовжувати діяльність цього видання. Зареєструватися ви хочете? Зареєструвати видання. Так, прошу. Я пропоную підтримати ваше бажання і зареєструвати науково-практичний збірник «Криміналістичний вісник». Ой, хто за? Вітаємо. Дякуємо. Вітаємо, удачі вам. Всього найкращого. До побачення. Хтось ще є, прийшов? 88 питання, переходимо до нього. А це Національний університет біоресурсів. От, будь ласка, там мікрофончик. Національний університет біоресурсів і природокористування України хоче зареєструвати суб'єкт у сфері онлайн-медіа. Хто ви, назвіться, будь ласка? Чонашко Володимир Віталійович, начальник науково-дослідної частини Національного університету біоресурсів і природокористування України. О, дуже приємно. А що у нас там у заяві? Просять заявники зареєструвати веб-сайт електронного наукового журналу, назва онлайн-медіа, наукові доповіді НУБІП України. Да, дякую. Можу доповнити. Це науковий електронний журнал, зареєстрований ще і працює з 2005 року до сьогоднішнього моменту. Він зареєстрований в Міністерстві освіти і науки, відноситься до фахових журналів категорії Б, відноситься до мультидисциплінарних, представляє такі науки, як сільськогосподарські, ветеринарні, біологічні і технічні науки. Так. 6 разів на рік виходить. 6 разів на рік? Онлайн будете виходити тепер. Колеги, питання, це онлайн-медіа? Немає, пропозиція підтримати. Тоді, хто за? Журнал, да. Чудово, так. Удачі вам. Дякую вам. Та, гарного дня, до побачення. Так, що у нас? 90 питання. 90 питання про заяву Розова. Оце пан Розов, чи пані Розова, він з Київ, щодо реєстрації суб'єкту. О, добрий день, це ви є, пан Розов. Так, доброго дня, доброго дня, колеги. Швидко відрекомендуюсь, мене звати Лев Розов, я медійник з майже 20-річним стажем. В основному я працював на телебаченні, перед війною був одним з головних режисерів новинного телеканалу «Україна-24». Після початку повномасштабного вторгнення я почав отримувати багато запитів від здебільшого від іноземних колег щодо допомоги у знаходженні певної інформації, допомоги їм у зйомках в Україні, там акредитацій, проведення інтерв'ю з українськими спікерами, героями. І за півтора роки такої роботи накопичилась певна кількість джерел новинних, ексклюзивів, що дозволило думку і плани про створення нового медіа, яке б мало сконцентрувати інформацію про Україну. Здебільшого колеги підтримали, і зараз якраз чекаємо на реєстрацію, визнання цього, і проєкт, як ми обрали назву «Укрінсайт», взяли часточку слова «сайт» як на боці, на стороні України, ну як «інсайт» воно може звучати трошки двояко, але і те значення може бути комплексне і цікаве. А ви інформацію для закордону з того, що діється в Україні, пропонуєте, так? Бо зараз дуже важливо працювати із там маю і акредитацію Збройних сил до там відвідання певних місць і виїжджав. Минулого року, зараз більше вже знаходжуся у Києві, допомагаю колегам, які супроводжують такі групи і виїжджають самі, і роблять свої матеріали щодо того, як які події мають перебіг зараз в Україні. Дякую. Які питання, колеги, є? У мене пропозиція зареєструвати веб-сайт «Укрінсайт»,
суб'єктом у сфері онлайн-медіа. Прошу. Хто за? Дуже дякую. Удачі, дякую. Удачі. Я прошу, ще 25-те питання, це останнє із присутніх інтернетів. Ну вже все, пізно, добре. 25-го дня, секундочку, ми зараз підготуємося, знайдемо. Бо поза 25-те питання, планова перевірка, товариство Чорноморська ТРК. Пан Онопрієнко готував. Будь ласка. Добрий день. Добрий. Результати планової виїзної перевірки. А ще запитаю, хто присутній. Президент телекомпанії Каленський Вен. Дякую. Так. ТОВ «Чорноморська телерадіокомпанія». Це була планова перевірка у зв'язку з закінченням строку дії ліцензії. І за результатами планової виїзної перевірки, проєктом рішення пропонується визнати відсутність порушень законодавства та умов ліцензії. Влаштовує такий висновок. Ну так, тому що це ліцензія була на Чонган, що ну, не маємо змогу там транслювати, тому до кращих часів. Да. Так, дякуємо. Чудово, дякую. Що ви пройшли так гарно планову перевірку. Удачі вам великої. І, будь ласка, тоді голосуємо. Хто за те, щоб результати голосувати? Дякуємо, до побачення. Удачі вам. До побачення. Все вже, нікого. Так, да, можемо прийти по порядку. Ну, я просто додам, що по решті питань у нас є листи від представників про розгляд питання без, ну, без участі представників компанії, тому коли перейдемо вже до розгляду заяв компанії, можемо рухатися без зупинки. Дякую. І ми... Да, це 66-те питання. Вчора надійшов лист про прохання зняти з розгляду. Це треба було при затвердженні порядку денного. Але ну, зараз, тобто, зараз ми маємо проголосувати за виключення порядку ми... номера 66 з порядку. Добре, можемо зараз. Зараз за виключення з порядку 66-го? Да. 66. Добре, ну ми дійдемо і потім виснаємо. Оскільки вже... Хто за те, щоб зняти з розгляду 66-те питання? Прошу, за на прохання. Дякую. А його на прохання чого? Прошу. Ой, Боже мій, я не почула. Да, світла пам'ять людині. Яке питання? Йдемо на яке? Четверте? Ні. Чотири. На чотири до пана Олександра. Так, у нас четверте питання про винесення на громадське обговорення проєкту порядку розробки та затвердження максимально граничних тарифів на послуги постачальників електронних комунікаційних послуг для потреб мовлення з використанням радіочастотного спектра. Олександр Бурмагін, вам слово. Так, дякую, Ольга Володимирівна. Короткий буквально вступ стосовно цього проєкту. Хочу нагадати, що ми рухаємось до завершення роботи над підзаконними нормативно-правовими актами. І, власне, крім цього проєкту, який зараз будемо виносити на громадське обговорення, у нас фактично лишився один нормативно-правовий акт, який стосується визначення меж ринку, і його ми очікуємо від антимонопольного комітету. І єдиний, який ми маємо ще самі розробити, стосується фінансової звітності. Фактично, на цьому ми виконуємо всі свої зобов'язання в частині розробки підзаконних нормативно-правових актів, які передбачено Законом України про медіа. Стосовно цього, колеги, вже було озвучено назву цього нормативно-правового акту. Є пропозиція винести на громадське обговорення проєкт порядку розробки та затвердження максимально граничних тарифів на послуги постачальників електронних комунікаційних послуг для потреб мовлення з використанням радіочастотного спектра, що додається Управлінню стратегічного планування міжнародної взаємодії комунікації оприлюднити на офіційному веб-сайті Нацради проєкт порядку відповідного порядку. Разом з повідомленням про оприлюднення проєкту НПА і пояснювальну записку для громадського обговорення. Встановити термін для громадського обговорення 1 місяць з дня оприлюднення. Хочу звернути увагу, що власне 1 місяць і закликаю всіх зацікавлених осіб долучатись до процесу громадського обговорення протягом цього місяцю. Виконання рішення покласти на відповідні управління, контроль з виконанням на Олександра Бурмагіна. Прошу підтримати, колеги. Підтримуємо, так? Дякую. Наступне питання дуже важливе про затвердження стратегії діяльності Національної ради України з питань телебачення і радіомовлення на 2024-2026 роки. Питання, яке ми довго обговорювали з громадськістю, працювали довго. Прошу, Валентин Коваль. Так, дякую. Ну, це вже відома
Відома історія, що ми відповідно до статей 8, 87, 90 закону України про медіа мали розробити, обговорити і маємо затвердити стратегію діяльності Національної ради на 24-26 роки. Всі процедури були дотримані. Ми двічі обговорювали стратегію з державними органами. Ми мали також обговорення стратегії, запропонованої Національною радою з індустрією і громадськістю. І на сьогодні маємо текст, який відповідає, на наш погляд, всьому тому, що ми мали зробити в нашій стратегії. Це перша стратегія в історії Національної ради. І я пропоную підтримати проєкт рішення, який говорить, що ми затверджуємо стратегію, оприлюднюємо стратегію, а також інформацію щодо розгляду зауважень та пропозицій від юридичних осіб, їх об'єднань до проєкту стратегії. Ми оприлюднюємо це рішення також на офіційному вебсайті. Виконання рішення покласти на управління стратегічного планування, міжнародної взаємодії та комунікації, юридичне управління, контроль за мною. Прошу підтримати. Так, ми всі знайомі з цим. Прошу підтримати. Дякую, колеги. Одноголосно дякую. Тепер ми переходимо до питань Олега Миколаївича Черниша. Прошу, питання номер 6. Національна рада рішенням від 10.08.2023 оголосила конкурс на отримання ліцензії на мовлення з використанням радіочастотного спектра на вільних радіоканалах для розвитку загальнонаціональних мереж. Надійшла заява від контент-менеджмент-групи міста Луцьк-Волинської області. Опрацювавши подані ТОВ контент-менеджмент-груп заявних документів, Національна рада інформувала претендента про перелік недоліків поданих документах. Відповідно до пунктів 3-4 частини 2 статті 53 Закону України про медіа, претендент не допускається до конкурсу, якщо відомості, зазначені у заяві, подані на участь у конкурсі, не відповідають дійсності та порушено встановлені цим законом або умовами конкурсу вимоги до оформлення заяви на участь у конкурсі та документів, що до неї додаються. Враховуючи, що ТОВ контент Менеджмент груп не усунула недоліки, керуючись пунктами 3-4 частини 2 статті 53, статтями 51, 52, 87, 90 Закону України про медіа, проектом рішення пропонується відмовити ТОВ контент менеджмент груп у допуску до конкурсу на отримання ліцензії на мовлення з використанням радіочастотного спектра на вільних радіоканалах для розвитку загальнонаціональних мереж. Колеги, прошу підтримати. Колеги, хто? Національна рада, я вже казав, що 10.08 ми оголосили конкурс на отримання ліцензії на мовлення з використанням радіочастотного спектра для розвитку загальнонаціональних мереж. Надійшла заява від громадської організації Товариство «Право громади», місто Жовква Львівської області, позивні «Вільне радіо Королівського міста». Опрацювавши подані ГО Товариство «Право громади» місто Жовко Львівської області документи, Національна рада інформувала претендента про перелік недоліків поданих документах. Враховуючи, що ГО Товариство «Право громади» місто Жовка не відповідає умовам конкурсу в частині територіальної категорії мовлення загальнонаціонального, оскільки не підпадає під визначення пункту 1 частини 5 статті 10 Закону України про медіа та не усунуло в повному обсязі недоліки, проектом рішення пропонується відмовити ГО Товариство «Право громади» місто Жовкова Львівської області позивні «Вільне радіо Королівського міста» у допуску до конкурсу на отримання ліцензії на мовлення з використанням радіочастотного спектра на вільних радіоканалах для розвитку загальнонаціональних мереж. Колеги, прошу підтримати проект рішення. Той самий конкурс був 10.08 був оголошений конкурс на загальнонаціональне мовлення. Надійшла заява приватного підприємства «Студія 7», місто Коваль Волинської області, позивні «Радіо Світязь». Національна рада інформувала претендента про перелік недоліків поданих документах, враховуючи, що ПП «Студія 7»
не відповідає умовам конкурсу в частині територіальної категорії мовлення загальнонаціональна, оскільки не підпадає під визначення пункту 1 частини 5 статті 10 Закону про Україну про медіа та не усунула в повному обсязі недоліки. Проектом рішення пропонується відмовити ПП «Студія 7» місто Коваль Волинської області позивній «Радіо Світість» у допуску до конкурсу на отримання ліцензії на мовлення з використанням радіочастотного спектра на вільних радіоканалах для розвитку загальнонаціональних мереж. Прошу підтримати проект рішення. Дев'яте питання про допуск претендентів до конкурсу на отримання ліцензії на мовлення з використанням радіочастотного спектра на вільних радіоканалах для розвитку загальнонаціональних мереж. Рішенням 10.08.2023 був оголошений конкурс на отримання ліцензії на мовлення з використанням РЧС для розвитку загальнонаціональних мереж. Проектом рішення пропонується допустити до конкурсу на отримання ліцензії на мовлення з використанням радіочастотного спектра ТОВ «Наше радіо», місто Київ, позивні «Наше радіо». Колеги, прошу підтримати. Наступний проект пропонується про проведення конкурсу на отримання ліцензії на мовлення з використанням радіочастотного спектра на вільних радіоканалах для розвитку загальнонаціональних мереж. Проектом рішення пропонується провести конкурс на отримання ліцензії на мовлення з використанням радіочастотного спектра на вільних радіоканалах для розвитку загальнонаціональних мереж на відкритому засіданні 21.12.2023 року. Прошу підтримати. 11 питання про допуск претендентів до конкурсу на отримання ліцензії на мовлення з використанням радіочастотного спектра на вільних каналах, програмах мовлення, в ефірних багатоканальних електронних комунікаційних мережах стандарту DVB-T2. 10.08.2023 рішення номер 664 Національною радою оголошено конкурс на отримання ліцензії на мовлення з використанням РЧС у ефірних багатоканальних електронних комунікаційних мережах стандарту DVB-T2. Проектом рішення пропонується допустити до конкурсу на отримання ліцензії на мовлення з використанням РЧС на вільних каналах, програмах мовлення у ефірних багатоканальних електронно-комунікаційних мережах стандарту DVB-T2 MPEG-4 на 47-му ТВК у місті Першотравенську Миколаївка Дніпропетровської області та 44-му ТВК у місті Коломиї Дебеславці Івано-Франківської області претендентів згідно з додатком, а саме Time Media Solution Дніпро, КП «Івано-Франківське міське комунальне підприємство телерадіокомпанія «Вежа» і ПП «НТА» «Незалежне телевізійне агентство місто Львів». Прошу підтримати проєкт рішення. Про проведення конкурсу. Наступний проєкт пропонує провести конкурс на отримання ліцензії на 47-му ТВК у Петрішотравенську та 44-му ТВК у Коломиї Дебеславці Івано-Франківської області на відкритому засіданні 21 грудня 2023 року. Прошу підтримати. Наступні декілька питань стосуються змін до складу УМС. Саме пропонується внесення змін до складів універсальних медіасервісів для населених пунктів Донецької області. Пропонується внести зміни в додаток 13 до рішення Національної ради від 6.04.2023. Прошу підтримати. Наступні зміни до складу ОМС в Львівській області. Це враховуючи звернення провайдера аудіоцентру сервісів телерадіокомпанія «Телелан» місто Стрий. Прошу підтримати. 15 питання. Пропонується внести зміни до складу УМС для населених пунктів Хмельницької області. Прошу підтримати. Дякую. Про видачу центральній телерадіостудії Міністерства оборони України дозволено тимчасове мовлення і ряду питань, які підготував пан Онопрієнко. Будь ласка, починаємо з цього питання. Дякую, пані голово.
Розглянувши заяву Центральної телерадіостудії Міністерства оборони України, позивні армії ФМ, військове радіо, проєктом рішення пропонується видати дозвіл на тимчасове мовлення у Сумах та Хмельницькому. Це радіомовлення з використанням радіочастотного спектра згідно з додатком 1. Умови дозволу згідно з додатками 1 та 2 до цього рішення. Дозвіл на тимчасове мовлення видано на строк дії розділу 9 Закону України про медіа. Також пропонується визнати рішення Національної ради від 15 грудня 2022 року номер 803 таким, що втратило чинність. Виконання цього рішення покласти на відповідні управління. Контролю Напрієнко, прошу підтримати. Наступна заява ТОВ радіокомпанія «Клас», місто Київ. Проєктом рішення пропонується видати дозвіл на тимчасове мовлення з використанням частоти 90.1 у Костянтинівці Донецької області. Умови дозволу згідно з додатком до цього рішення, і рішення набирає чинності з 6 грудня 2023 року. Строк дії дозволу – 1 рік з дати набрання чинності. Виконання покласти на відповідні управління. Контроль Онопрієнко. Прошу підтримати. Наступна заява ТОВ телерадіокомпанія «Можливість», місто Слов'янськ, Донецької області, позивні радіо М. Проєктом рішення пропонується видати дозвіл на тимчасове мовлення з використанням частоти 105.5 у Гірнику Донецької області. Умови дозволу згідно з додатком до цього рішення. Рішення набирає чинності 6 грудня 2023 року. Строк дії дозволу – 1 рік з дати набрання чинності. Виконання покласти на відповідні управління. Контроль Онопрієнко. Прошу підтримати. Також, колеги, нам необхідно затвердити план проведення перевірок ліцензіатів на перший квартал 2024 року. У зв'язку із закінченням строку дії ліцензії з метою перевірки діяльності ліцензіатів на предмет дотримання вимог чинного законодавства та умов ліцензії, проєктом рішення пропонується затвердити план проведення перевірок ліцензіатів на перший квартал 2024 року. Що додається? Визначити, що видом перевірок суб'єктів у сфері аудіовізуальних медіа, зазначених у плані, є планові виїзні перевірки, предметом яких є дотримання вимог, передбачених статтями 21-35 Закону України про медіа. Підставою для проведення перевірок є закінчення строку дії ліцензії на мовлення. Це рішення необхідно опублікувати на нашому сайті. Управлінню представників довести це рішення до відома всіх представників Національної ради. Контрольно-аналітичному управлінню поінформувати про прийняття цього рішення суб'єктів у сфері медіа, зазначених у плані. Виконання покласти на відповідні управління. Контроль Онопрієнко. Прошу підтримати. Далі, колеги, два питання щодо призначення позапланових виїзних перевірок. На виконання рішення Національної ради України з питань телебачення і радіомовлення від 14.09.2023 року та наказу від 18.09.2023 року уповноважені особи Національної ради 30 та 31 жовтня мали здійснити планову виїзну перевірку ТОВ 49 паралель місто Київ. Враховуючи відсутність суб'єкта у сфері медіа за місцем проведення перевірки, а також відсутність за місцем проведення перевірки особи, уповноваженої представляти інтереси суб'єкта у сфері медіа при проведенні перевірки, уповноваженими особами Національної ради було складено акт про відмову суб'єкта у сфері медіа в проведенні перевірки від 31 жовтня 2023 року. Згідно з абзацом 2 частини 6 статті 104 Закону України про медіа, впродовж 30 днів з дня складання акта про відмову в проведенні перевірки суб'єкта у сфері медіа, Національна рада повторно призначає перевірку суб'єкта, предмет якої має відповідати предмету перевірки, яка не була проведена через відмову суб'єкта. Відповідно до пункту 19 частини 3 статті 110 Закону України про медіа, відмова у проведенні перевірки відноситься до значних порушень. Враховуючи зазначене, проєктом рішення пропонується призначити позапланову виїзну перевірку діяльності суб'єкта у сфері медіа ТОВ 49 паралель відділу забезпечення проведення перевірок, підготувати проєкт наказу, опублікувати це рішення на офіційному сайті Національної ради, відділу забезпечення проведення перевірок контрольно-аналітичного управління, надіслати копію цього рішення в порядку, передбаченому частиною 3 статті 87 Закону України про медіа. Виконання покласти на відповідні управління. Контроль Онопрієнко. Прошу підтримати.
подібна ситуація на виконання рішення Національної ради України з питань телебачення і радіомовлення від 14.09.2023 року та наказу від 3.10.2023 року. Уповноважені особи Національної ради 30 жовтня мали здійснити планову виїзну перевірку ТОВ телерадіокомпанія ТРТ-ТБ, місто Трускавець Львівської області. Враховуючи відсутність суб'єкта у сфері медіа за місцем проведення перевірки і за адресою, за якою здійснюється редакційний контроль і яка зазначена в реєстрі, а також відсутність за місцем проведення перевірки особи, уповноваженої представляти інтереси суб'єкта у сфері медіа, уповноваженими особами Національної ради було складено акт про відмову суб'єкта у сфері медіа в проведенні перевірки від 30 жовтня 2023 року. Згідно з абзацом 2 частини 6 статті 104 Закону України про медіа, впродовж 30 днів з дня складання акта про відмову, Національна рада повторно призначає перевірку суб'єкта у сфері медіа, предмет якої має відповідати предмету перевірки, яка не була проведена через відмову суб'єкта. Відповідно до пункту 19 частини 3 статті 110 Закону України про медіа, відмова у проведенні перевірки відноситься до значних порушень. Враховуючи зазначене, проєктом рішення пропонується призначити позапланову виїзну перевірку діяльності суб'єкта у сфері медіа ТОВ телерадіокомпанія ТРТ-ТБ місто Трускавець Львівської області. Відділу забезпечення проведення перевірок підготувати проєкт наказу, оприлюднити це рішення на офіційному сайті Національної ради, відділу забезпечення проведення перевірок, надіслати копію цього рішення в порядку, передбаченому частиною 3 статті 87 Закону України про медіа. Виконання покласти на відповідні управління, контроль Гнопрієнко. Прошу підтримати. Дякую. Далі пропоную розглянути кілька результати кількох планових виїзних перевірок. Питання 22 порядку денного. Про результати планової виїзної перевірки ТОВ ТРК «Можливість» місто Слов'янськ Донецької області. Планова перевірка у зв'язку з закінченням строку дії ліцензії. Проєктом рішення пропонується за результатами планової виїзної перевірки ТОВ ТРК «Можливість» визнати відсутність порушень законодавства та умов ліцензії, копію долучити до ліцензійної справи, повідомити ліцензіата про ухвалення цього рішення, виконання покласти на відповідні управління, контроль Онопрієнко. Прошу підтримати. Про результати планової виїзної перевірки ПП телерадіокомпанія «Ефір-Р» місто Харків, радіо «Накипіло». Перевірка планова у зв'язку із закінченням строку дії ліцензії. Проєктом рішення пропонується за результатами планової виїзної перевірки ПП телерадіокомпанія «Ефір-Р» місто Харків визнати відсутність порушень законодавства та умов ліцензію. Копію долучити до ліцензійної справи. Повідомити ліцензіата про ухвалення цього рішення. Виконання покласти на відповідні управління, контроль Онопрієнко. Прошу підтримати. Про результати планової виїзної перевірки радіомовної компанії «Радіо Одеса» у вигляді ТОВ «Місто Одеса» позивні «Радіо Сіті». Планова перевірка у зв'язку з закінченням строку дії ліцензії. Проєктом рішення пропонується за результатами планової виїзної перевірки визнати відсутність порушень законодавства та умов ліцензії. Копію долучити до ліцензійної справи. Повідомити ліцензіата про ухвалення цього рішення. Виконання покласти на відповідні управління, контроль Онопрієнко. Прошу підтримати. 25-те ми розглянули. 26-те. Результати планової виїзної перевірки ТОВ телерадіокомпанія «Мегарадіо», позивні «Перець ФМ Миколаїв». Планова у зв'язку з закінченням строку дії ліцензії. Проєктом рішення пропонується за результатами планової виїзної перевірки визнати відсутність порушень законодавства та умов ліцензії, копію долучити до ліцензійної справи, повідомити ліцензіата про ухвалення цього рішення, виконання покласти на відповідні управління, контроль Онопрієнко. Прошу підтримати. Про результати планової виїзної перевірки ТОВ ТРК «Белком» місто Київ, позивні «Люкс-ФМ». Планова у зв'язку із закінченням строку дії ліцензії. Проєктом рішення пропонується за результати планової виїзної перевірки визнати відсутність порушень законодавства та умов ліцензії. Копію долучити до ліцензійної справи, повідомити ліцензіата про ухвалення цього рішення. Виконання покласти на відповідні управління, контроль Онопрієнко. Прошу підтримати. Результати планової виїзної перевірки редакція газети «Сім'я і дім», «Народна трибуна», Луцьк Волинської області, позивні «Сім'я і дім», планова у зв'язку із закінченням строку дії ліцензії.
За результатами планової виїзної перевірки, проєктом рішення пропонується визнати відсутність порушень законодавства та умов ліцензії, копію долучити до ліцензійної справи, повідомити ліцензіата про ухвалення цього рішення, виконання покласти на відповідні управління контроль Онопрієнко. Прошу підтримати. Про результати планової виїзної перевірки АТН-СТУ місто Київ, Суспільний Крим, планова у зв'язку із закінченням строку дії ліцензії. За результатами планової виїзної перевірки, проєктом рішення пропонується визнати відсутність порушень законодавства та умов ліцензії, копію цього рішення долучити до ліцензійної справи, повідомити ліцензіата про ухвалення цього рішення, виконання покласти на відповідні управління контролю Напрієнко. Прошу підтримати. Дякую. Дякую. Наступний блок питань. До пані Тані Руденко переходить слово, починаючи з 30-го, про заяву НСТУ щодо внесення змін. Прошу, пані Тані. Так, до Національної ради надійшло 34 заяви від акціонерного товариства «Національна суспільна телерадіокомпанія Україна». Зміни всі ідентичні, тому я зачитаю в першому проєкті рішення, а далі просто будемо голосувати. Отже, перше проєкт рішення стосується внесення змін до реєстру суб'єктів у сфері медіа щодо ліцензіата та умов ліцензії на мовлення. Ідентифікатор у реєстрі L110-01-058, логотип перший, і у зв'язку зі зміною структури власності ліцензіата, внаслідок якої відбулися зміни кінцевого бенефіціарного власника, ключових учасників та власників істотної участі, зазначивши відомості про структуру власності згідно з додатком, а саме кінцевий бенефіціарний власник відсутній. Власники істотної участі держави в особі Кабінету міністрів України, частка статутного капіталу 100% пряма участь, і також зазначити ключові учасники суб'єкта у сфері медіа відсутні. Колеги, я прошу підтримати цей проєкт рішення і проголосувати. Прошу. Так, дякую. Наступне питання стосується ліцензії номер 01072, логотип «Суспільне Ужгород». І зміни ідентичні, колеги, прошу підтримати. Дякую. Наступне стосується змін у ліцензії номер 01073, логотип «Суспільне Київ». Колеги, дякую. Далі зміни у ліцензії логотип перший і ліцензія номер 01077. Колеги, прошу. Дякую. А далі зміни зазначені у нас у ліцензії номер 01080, логотип «Суспільне Кропивницьке». Колеги, прошу. Дякую. А далі ліцензія номер 01081, логотип «Суспільне Житомир». Колеги, дякую. А наступна ліцензія номер 01083, логотип «Суспільне Вінниця». Далі логотип номер 01084, логотип «Суспільне Івано-Франківськ». Дякую. Наступна ліцензія номер 01087, логотип «Суспільне Херсон». Далі ліцензія номер 01088, логотип «Суспільне Чернігів». Наступне практичне судне – це номер 40, це ліцензія номер 01097, логотип «Суспільне Луцьк». Далі ліцензія номер 01098, логотип «Суспільне Дніпро». Наступна ліцензія номер 01099, логотип «СТВ». Наступне логотип номер 01103, логотип «Крим». Наступна ліцензія номер 01106, логотип «Суспільне Запоріжжя». Далі зміни у ліцензії 01113, логотип «Суспільне Донбас». Далі 46-те питання, це ліцензія номер 01121, логотип «Крим». Наступна ліцензія 01122, логотип «Суспільне Черкаси». Наступні зміни у ліцензії 01123, це логотип «Суспільне Харків». Далі ліцензія номер 01126, логотип «Суспільне Хмельницький». Ліцензія номер 01127, логотип «Суспільне Херсон».
ліцензія номер 01132, логотип «Суспільний Миколаїв». Наступна ліцензія номер 01133, логотип «Суспільне Суми». Далі ліцензія номер 01134, логотип «Суспільне Полтава». Так, наступне ліцензія номер 01136, логотип «Суспільне Донбас». А далі зміни стосуються ліцензії 01137, логотип «Суспільне Одеса». Наступний ліцензія номер 01138, «Суспільне Рівне». Наступна ліцензія номер 01139, це логотип «Суспільне Чернівці». Далі ліцензія номер 01140, логотип «Суспільне Культура». Наступне проєкт рішення, ліцензія номер 01141, логотип «Суспільне Тернопіль». Далі питання номер 60, це ліцензія номер 01142, «Суспільне Львів». Наступні проєкт рішення стосується змін у ліцензії 01143, логотип СТВ. Ліцензія номер 01154, логотип «Суспільне Крим». І останнє проєкт рішення стосується заяви НСТО з приводу внесення змін до реєстру суб'єктів медіа у сфері медіа щодо реєстранта у сфері медіа, мовлення без використання радіочастотного спектра, аудіовізуальне та і аудіальне лінійне медіа, технологія мовлення супутникова, аналогове, проводова. І у цій заяві мова йде про 6 медіа, а саме Радіокультура, FM Тиса, Голос Донбасу, Суспільне Культура, Суспільне Крим і Крим. Колеги, зміни ідентичні, прошу підтримати. Дякую. Це все. Дякую, пані Таню. Тепер Олег Миколаївич Черніч про реєстрації. Проєктом 64-те питання. Зареєструвати університет суб'єктом у сфері друкованих медіа. Назва друкованого медіа, наукові горизонти, вид друкованого медіа-журналу. Прошу підтримати. Наступна заява Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника, місто Івано-Франківськ. Пропонується зареєструвати Прикарпатський національний університет імені Василя Стефаника суб'єктом у сфері друкованих медіа. Ідентифікатори медіа у відповідності з додатком до рішення. Прошу підтримати. 66-те ми зняли. Пропонується зареєструвати 67 питання. Пропонується зареєструвати приватне підприємство «Україна молода» суб'єктом у сфері друкованих медіа. Назва друкованого медіа «Україна молода», вид інформаційно-політична газета. Прошу підтримати. Медіа-прайс-центр ми розглянули. 69 питання. ДП «Державний науково-технічний центр з ядерної та радіаційної безпеки». Пропонується його зареєструвати суб'єктом у сфері друкованих медіа. Назва друкованого медіа «Ядерна та радіаційна безпека», вид журнал. Прошу підтримати. Проєктом 70-те питання, проєктом рішення пропонується зареєструвати Капусняка Володимира Васильовича, місто Бурштин Івано-Франківської області, суб'єктом у сфері друкованих медіа. Назви друкованих медіа – «Вісник Бурштинської громади газета» і «Більшевцівська ратуша газета». Прошу підтримати. Наступний проєкт рішення пропонується зареєструвати приватний заклад вищої освіти «Міжнародний європейський університет» суб'єктом у сфері друкованих медіа. Назва «Суспільство, економіка, цифровізація», вид «Збірник наукових праць». Прошу підтримати. 72 питання. Пропонується зареєструвати редакцію газети «Горохівський вісник», місто Горохів Волинської області, суб'єктом у сфері друкованих медіа. Назва «Горохівський вісник», вид газети. Прошу підтримати.
73 питання. Пропонується зареєструвати Інститут сільського господарства Карпатського регіону Національної академії аграрних наук України село Оброшене Львівської області суб'єктом у сфері друкованих медіа. Пропонується зареєструвати саме агронаука і практика, і передгірне та гірське землеробство і тваринництво. Прошу підтримати. Пропонується зареєструвати в Івано-Франківський обласний інститут післядипломної педагогічної освіти місто Івано-Франківське суб'єктом у сфері друкованих медіа. Назви друкованого медіа – освітні обрії, освітянське слово, джерела. Прошу підтримати. Наступним проєктом рішення пропонується зареєструвати Інститут сільськогосподарської мікробіології та агропромислового виробництва Національної академії аграрних наук України місто Чернігів суб'єктом у сфері друкованих медіа. Назва друкованого медіа – сільськогосподарська мікробіологія, вид друкованого медіа – науковий збірник. Прошу підтримати. Проєктом рішення пропонується зареєструвати Державний науково-дослідний експертний. Це ми розглянули. Дякую. Так, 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 так. 77 питання. Проєктом рішення пропонується зареєструвати фізичну особу підприємця Піддубняк Раїсу Неонилівну, місто Вознесенськ Миколаївської області, суб'єктом у сфері друкованих медіа. Назва друкованого медіа – сімейні таємниці, вид друкованого медіа – газета. Прошу підтримати. Проєктом рішення пропонується зареєструвати Шевченку Аліну Андріївну, село Гайок Кіровоградської області, суб'єктом у сфері друкованих медіа. Назва «Олександрійський маяк», вид журнал. Прошу підтримати. Проєктом рішення, 79 питання, проєктом рішення пропонується зареєструвати Тимошенко Валерія Володимировича, місто Перечин Закарпатської області, суб'єктом у сфері друкованих медіа. Назви «Робота, гроші, поради, закарпатські оголошення, поради здоров'я, впливові люди». Прошу підтримати проєкт. 80 питання. Пропонується зареєструвати підприємство релігійної організації «Християнська телевізійна та радіомовна компанія місто Рівне» суб'єктом у сфері друкованих медіа. Назва «Голос, що кличе», вид газета. 81 питання. Проєктом пропонується зареєструвати Осечу Яну Володимирівну, місто Луганськ, суб'єктом у сфері друкованих медіа. Назва «Лем. Ми. Вид. Газета». Проєктом рішення пропонується, це 82 питання, зареєструвати Одеський національний університет імені Мечнікова, місто Одеса, суб'єктом у сфері друкованих медіа. Назви «Бібліотечний Меркурій», «Мікробіологія і біотехнологія», «Записки з українського мовознавства». Прошу підтримати. Наступним проєктом рішення пропонується зареєструвати Черкаський національний університет імені Богдана Хмельницького, місто Черкаси, суб'єктом у сфері друкованих медіа. Назва «Наш національний», вид газета. Прошу підтримати. Пропонується зареєструвати колективне підприємство «Редакція газети «Час», місто Чернівці, суб'єктом у сфері друкованих медіа. Назва «Час», вид газети. Пропонується зареєструвати Тернопільський національний медичний університет імені Горбачевського, Міністерство охорони здоров'я України, місто Тернопіль, суб'єктом у сфері друкованих медіа. Назви 8 медіа, медична та клінічна хімія, медсестринство, медична освіта та інші. Прошу підтримати. Вісімдесят шосте питання. Проєктом рішення пропонується зареєструвати Ткачівського Ярослава Васильовича, місто Івано-Франківськ, суб'єктом у сфері друкованих медіа. Назва друкованого медіа – «Перевал». Вид друкованого медіа – літературно-художній і громадсько-політичний журнал. Прошу підтримати.
Проектом рішення пропонується зареєструвати громадську організацію Асоціація цифрової економіки та блокчейн-технології місто Дніпро суб'єктом у сфері онлайн-медіа. Вид онлайн-медіа – газета, назва онлайн-медіа – «Європейський час». Прошу підтримати. Наступний проєкт рішення пропонується зареєструвати Національний університет біоресурсів і… Я перепрошую. 89-те. Проєктом рішення пропонується зареєструвати товариство з обмеженою відповідальністю «Future Media» місто Київ суб'єктом у сфері онлайн-медіа. Вид онлайн-медіа – інформаційне агентство, назва Mind.ua. Прошу підтримати. 91. Дякую. 91 питання. Проєктом пропонується зареєструвати громадську організацію «Освітній інститут клінічної лабораторної діагностики місто Львів» суб'єктом у сфері онлайн-медіа. Вид онлайн-медіа – електронний науково-теоретичний журнал, назва «Український журнал лабораторної медицини». Прошу підтримати. Надійшла заява ТОВ «Ковальське телебачення телефонія, інтернет, місто Коваль, Волинської області» щодо реєстрації провайдера аудіовізуальних сервісів. Пропонується зареєструвати ТОВ «Ковальське телебачення телефонія, інтернет» провайдером у аудіовізуальних сервісів. Територія надання сервісів Коваль, територіальна категорія місцева. Прошу підтримати. Надійшла заява ПУП-Мазура, місто Могилів-Подільський, Вінницької області щодо реєстрації провайдера аудіовізуальних сервісів. Пропонується зареєструвати ПУП-Мазура суб'єктом у сфері медіа, провайдера аудіовізуальних сервісів. Територія надання сервісу місто Тульчин, Вінницької області. Прошу підтримати. Надійшла заява ДП телерадіостудії «Овіс-2», МВП «Овіс», місто Могилів-Подільський, Вінницької області щодо реєстрації провайдера аудіовізуальних сервісів. Пропонується зареєструвати провайдера аудіовізуальних сервісів, територія надання сервісу місто Могилів-Подільський. Прошу підтримати. Надійшла заява ПП телекомпанія «Комета Жовціводи» щодо реєстрації провайдера аудіовізуальних сервісів. Пропонується підтримати проєкти рішення території надання сервісу в місті Жовціводи Дніпропетровської області. Пропонується наступним проєктом рішення внести зміни до реєстру суб'єктів у сфері медіа щодо реєстранта у сфері медіа товариства з обмеженою відповідальністю телерадіокомпанія «Вільне слово» місто Львів у зв'язку зі зміною кінцевих бенефіціарних власників і присвоїти ідентифікатор у реєстрі. Прошу підтримати. Наступним проєктом рішення пропонується внести зміни до реєстру суб'єктів у сфері медіа щодо ліцензіата та умов ліцензії на мовлення НР-20836М у зв'язку зі зміною позивних присвоїти ідентифікатор у реєстрі, зазначивши позивні «Легке та спокійне радіо Релакс». Було легко і спокійне, тепер стало «Легке та спокійне», що дуже приємно. Прошу підтримати. Наступна заява про наступним проєктом рішення. Наступним проєктом рішення пропонується внести зміни до реєстру суб'єктів у сфері медіа щодо ліцензіата та умов ліцензії у зв'язку зі зміною ліцензія 3012 у зв'язку зі зміною структури власності ліцензіата, внаслідок якої відбулися зміни кінцевого бенефіціарного власника, ключових учасників та власників істотної участі. У додатку до рішення всі ознайомились. Прошу підтримати проєкт рішення. Наступна заява ТОВ «Новий канал», ліцензія 3013, логотип М, ті самі зміни, прошу підтримати. Наступна ліцензія нового каналу 3031, ті самі зміни, прошу підтримати. 101 питання, ліцензія, це мовлення без використання радіочастотного спектра, логотип Н, ті самі зміни, прошу підтримати. Надійшла заява ТОВ «Телемедіагруп Київ»,
логотип M1 My Lady Television. Мі. Да, не плутати з М1. Дякую, Валентине. Проєктом рішення пропонується внести зміни у відповідності зі зміною характеристик каналу мовлення і постачальника електронних комунікацій. Прошу підтримати. Наступний проєкт рішення – заявник ТОВ «Караван ТБ», зміни характеристик сигналу каналу мовлення та постачальника електронних комунікацій. Прошу підтримати. 105. Заява «Діджеван» пропонується внести зміни до реєстру у зв'язку з відомості про структуру власності згідно з додатком до рішення характеристик сигналу каналу мовлення і постачальника електронних комунікацій. Прошу підтримати. Заява телекомпанії «Еко-ТВ» пропонується внести зміни до реєстру у зв'язку зі зміною характеристик сигналу каналу мовлення і постачальника електронних комунікацій. Прошу підтримати. Заява ТОВ «Прованс ТБ», ТОВ ТРК «Прованс», логотип «Прованс» у зв'язку зі зміною характеристик сигналу каналу мовлення і постачальник електронних комунікацій. Прошу підтримати. Наступним проєктом рішення пропонується внести зміни до реєстру ТОВ ТРК «Наталі», логотип «Наталі» у зв'язку зі зміною характеристик сигналу каналу мовлення і постачальник електронних комунікацій. Наступне рішення про тимчасове призупинення ліцензії на мовлення НР-20392 від 18.06.2009 суб'єкта у сфері медіа ТОВ ТРК «Нота», місто Київ, позивні «Бест.ФМ». До Національної ради надійшов лист від директора ТОВ ТРК «Нота» про неможливість здійснювати редакційний контроль на частоті 105,5 МГц у місті Донецьку. Потужність 1 кВт. Проєктом пропонується тимчасово призупинити ліцензію. Наступний проєкт рішення. До Національної ради надійшов лист від учасника ТРК «Сіан» про неможливість здійснювати редакційний контроль у зв'язку з тим, що адреса знаходиться на тимчасово окупованій території України, частота 103,7 МГц у місті Севастополі. Проєктом пропонується тимчасово призупинити ліцензію на мовлення. Прошу підтримати. Дякую. Ми завершили сьогодні розгляд питань і засідання наше. Пропоную оголосити закритим. Прошу голосувати. Дякую. Наступні засідання будуть повідомлення про 4 грудня. Вже ми визначилися з цим. Тому прошу готувати папери, документи. Всім гарного дня. До побачення.